здаватися. Якщо же вони викуплять цю землю, ми на неї ніякого впливу мати не зможемо. Вони завтра туди привезуть смолу, виллють і скажуть: до побачення, це наша земля, ми що хочемо там, те і робимо. Тому, на мою думку, мені цікаво, що мені відповість Олександр Олександрович, чому більшість депутатів не знала про те, що відбулася комісія, на якій це питання розглядалось. Але на слідуючий день 22 депутати проголосували за дозвіл на продаж землі. Я вважаю, що патріоти землю не продають, вони її захищають. Я проти сміттєзвалища, я проти того, щоб забудовувався парк. Я хочу, щоб у нас було багато зелених зон і щоб ми були одна велика сильна громада і змілили кінці та кінців цю боярку. Я не можу назвати це містом, воно вже перетворюється взагалі на якесь село або селище. Стидно пройти одне сміття, постійно дзвінки, люди жалуються. Нічого не робиться, по вулицях неможливо прийти. Підіть на мою Уральську, подивіться, що там робиться. Це жах якийсь, просто Господній. Не знаю, давайте якось щось будемо вирішувати. Будемо йти, будемо об'єднуватися і будемо добиватися, щоб робилися дороги, щоб щось робилось. І незалежно від того, як пройдуть наші вибори, кого ми оберемо мером, якщо цей мер не буде слугувати громаді Боярки і не буде любити Боярку, ми будемо зносити всіх підряд і дійдемо до того, поки ми оберемо кінці та кінці такого мера, який буде слугувати Боярці. Я буду тільки вдячна Господу Богу, якщо ми на цих виборах оберемо достойну людину, яка буде захищати наші інтереси і працювати на нашу громаду. Дякую вам, що ви не байдужі. Дякую вам, що ви прийшли. Об'єднуємося, йдемо вперед. Дякую всім. Дякуємо також і вам. Ну що ж, продовжимо. Продовжимо. Запрошуємо Владислава Скорбу. Слопопа. Алло. Добрий день, шановна громада, шановні боярчани, боярчанки. Добрий день. Ну, я думаю, що він буде добрий, як всі наступні дні і роки для нашої Боярки. Хоча це все залежить зараз від нас з вами. Тому що сьогодні вирішується майбутнє Боярки. Сьогодні наша влада намірилась прийняти план зонування територій. Як ви всі знаєте, план зонування – це, мабуть, останній крок на шляху до остаточного прийняття генерального плану. А генеральний план, він приймається на 10, 20, 30 років. І його не можна змінювати, можна тільки вносити корективи раз на 5 років. Тобто наші з вами діти, онуки будуть жити по цьому генеральному плану. Так ось я прийшов сюди для того, щоб обговорити це з вами, з такими ж людьми, як і я, котрі працюють, живуть в Боярці. Мені не цікава зараз думка нашої міської влади, бо я її вже дуже гарно знаю. Це було в листопаді, коли ми пропонували свої пропозиції до генплану, вони не були враховані. Це стосується і сьогоднішнього плану зонування. І так, що я хочу сказати? Цей план зонування, а взагалі і генеральний план приймати не можна. Не можна, тому що він вже зараз порушує законодавство України. Чому я так кажу? Тому що згідно закону про містобудування і згідно державних будівельних норм, генеральний план повинен враховувати всі думки громади, повинен мати пропозиції від бізнесу і пропозиції від влади, а також базуватися на планах і програмах розвитку міста. Ми з вами всі знаємо, що вже в 2014-2015 році всі вже говорили про те, що Боярка в майбутньому стане центром об'єднаної територіальної громади. Коли я підійшов у листопаді до проєктувальника і спитав, а яким чином це відобразиться на генеральному плані, то що Боярка стане центром громад, мені відповіли: вибачте, але ми проєктували згідно технічного завдання, котре нам було надано, згідно державних будівельних норм і згідно законодавства. Я роздивився це технічне завдання. Як правило, на 10-м пунктом йдуть особливі умови, там, де замовник, тобто наша міська Боярська рада, повинна була написати свої бажання, то що до того, як вони бачать місто. Але там було написано: особистих нема,
Тому на сьогоднішній день я вважаю, що як тільки буде прийнятий цей генеральний план, а Боярка стане центром об'єднаної територіальної громади, треба буде вносити в нього зміни. Бо на сьогоднішній день немає адміністративного центру територіальної громади, немає опорних освітніх закладів, немає опорних медичних закладів і так далі, і тому подібне. Це перша причина, по котрій я кажу, що ні цьому генеральному плану. Друга причина, вона в тому, що, як я казав, генеральний план повинен базуватися на планах і базуватися на програмах розвитку міста. Кожен мер, я ось Боярки живу з березня 2002 року, тобто 18 років, кожен мер кожен рік приймає нові плани розвитку міста. Завдяки нашим з вами громадським активістам в ці плани входять дійсно побажання нас, боярчан, як ми бачимо своє місто, яким воно повинно бути. І ось в вересні минулого року наш шановний мер прийняв, підписав план, тобто програму стратегічного розвитку Боярки та прилеглих сіл, мабуть, так? Населених пунктів. Дякую. Населених пунктів на період до 2025 року. Це документи, котрі мають юридичну силу. Так ось, в кожному такому документу, а я кажу вже 18 років там, да? Я відстежую цю ситуацію. Описано бажання боярчан, описано то, як ми бачимо майбутнє нашого міста. Так ось, 60-70% боярчан бачать наше місто як місто-курорт, як місто санаторно-лікувальне, як місто фізкультурно-оздоровче. Я дуже уважно роздивився план зонування. І крім Барвинку, котрий на сьогоднішній день є санаторієм, я не побачив жодної установи, я не побачив жодної зони, котра була б пов'язана з нашими з вами бажаннями. А замість цього я побачив 4 нових багатоповерхових мікрорайони, побачив дуже такий міцний технопарк, я побачив сміттєсортувалище. Вибачте, мабуть, у нас і у нашого мера різні уяви про те, як повинно виглядати місто курорт. Тому цей генплан не відповідає прагненням громади, тому його приймати не можна. У мене все, дякую. Так договоріть до кінця, що в стратегії написано. Дякуємо вам. В стратегії дописано до кінця, договоріть. В стратегії написано, так. Створення сміттєсортування. Один, два. Ми потім продовжимо, потім заслухаємо. Це вже в індивідуальній формі. Отож, добре, ми зараз, я думаю, що наступна людина вам дуже добре відома, це такий дуже відомий боярський активіст Ігор Микитенко. Він зараз докладно розповість стосовно ситуації з нашим сміттєзвалищем і стосовно того, що взагалі планується і чому це нам, саме нам це не підходить. Доброго дня, шановна громада. Хочу почати з того, що коли я дізнався про те, що 9 липня квітня була проголосована на сесії прийнято продаж землі під цю сміттєсортувальну станцію. Ми розпочали ініціативно збирати підписи боярчан і зібрали більше 5000. Абревіатура цих підписних листів наступним чином оформлена. Тобто це несе за шкоду, шкоду несе нашому довкіллю. Це продаж цієї землі під сміттєзвалище. І фактичне сміттєзвалище. Тобто вони називаються, боярська наша влада, вона називається сміттєсортувальною лінією. Олександре, будь ласка, можна тихіше? Вони називаються сміттєсортувальною лінією, але по факту, друзі мої, це буде фактичний смітник. 100%. І перші на це відреагували, звичайно, ті люди, які входять в зону, фактичного ризику. Це 51-й, 47-й будинок. І вся лінія, яка йде вздовж магістральної вулиці, це приватний сектор. Це люди, які відчують моментально. Я розумію, що стара частина трошечки подалі від цього міста, але це торкнеться також і вас. Бо на моє запитання першому заступнику Шульзі, як враховувалась логістика цих передвиження цих транспорту, цього, який буде возити сміття, це буде возити, да? Вони не змогли відповісти. Тобто це буде їздити і по вашим вулицям також.
мимо вас кожні 5 хвилин. Тобто це торкається кожного БРЧанина, ну, дійсно. Друге, коли зібрані наші підписи, я їх нещодавно перед цим запланованим боярською владою зонуванням території передав частину, бо ще велика частина у нас знаходиться підписних листів на руках, а було передано тільки 2700 підписів, але зібрано вже понад 5000. Але це не суть важливо. Ну, по-перше, люди проти цього. І на це повинна звернути увагу, і повинні відреагувати, і не вносити цей план зонування наша боярська міська влада. Бо велика кількість, я рахую, що під час пандемії стільки людей виразили своє обурення з цього приводу. Це на це, ну, треба звернути, ну, обов'язково увагу, і вони мусять прийняти це до відома. По-друге, ця сміттєсортувальна станція була прийнята корупційно, ну, вірніше, надано їм, продано їм цю землю з ознаками корупції. Тому що на мене також питання, чому саме цій фірмі, яку очолює голова Батьківщини Макарівського району, Сотніченко, прізвище, також не дали відповідь. Звідки вона взялась? Чому саме людина, яка зайшла начебто з вулиці, і їй надали для продажу потім, ну, фактично спочатку це була оренда, а потім для продажу 8 гектарів землі. Хтось з вас, друзі мої, отримав хоч 6 соток законних, чи наші атовці, чи ще хтось. А тут 8 гектарів і так от продають і все. Тобто зрозуміло, що тут є складова корупційна. І я гадаю, що найближчим часом органи відповідні визначать кваліфікацію цього правопорушення зі сторони Боярської міської влади. І ще що хочу додати. Ми не спиняємо своєї боротьби. Ми будемо відстоювати, навіть якщо вони зараз формально приймуть це зонування, план зонування і все інше. Потім 25 червня, як вони планують, хочуть проголосувати на сесії, затвердити цей генплан. Ми також звернемося до суду. До речі, хочу подякувати Вадиму Едуардовичу Гідульянову, хоч вони зараз нас кажуть, от це проплачено. Ні, ця людина дійсно, вона відстоює інтереси нашої громади. Ми спільно об'єдналися для однієї мети – не допустити, а це, уявіть собі тільки, в зоні ризику мешкає 7,5 тисяч людей. 7,5 тисяч людей. Це боярчани, це виборці майбутні. Як він взагалі, я маю на увазі мера Зарубіна, як він взагалі міг допустити навіть думку, щоб розмістити 800 метрів від будинків людям таку халепу? Хоча я згадую його виступи в 2015 році, коли він відкривав алейку, і коли він казав, що все місто буде отаке, ми навіть думки не могли допустити, що щось буде інакше, і люди йому повірили. А це саме страшне, він обманув надії людей, розумієте? Тобто це дійсно і злочин, і проти совісті, і проти Божого, як то кажуть, Господь це бачить. Тому я хочу до чого звернутися. Вадиму Медовадовичу Гідуляну було подан позов, і ми наклали арешт, і це завдячуючи цьому досі на тому місці не ведуться якісь роботи. Бо я так гадаю, що вони б наплювали взагалі на всіх людей, нагнали туди дідушок і казали би, все, це робиться все в законний спосіб, і жодним чином громада б не могла, ну я не знаю, щоб ми, які б нам треба було робити спротив, які чинити, да? Щоб, як то кажуть, не допустити фактичного цього смітника. От. Тому я гадаю, що якщо навіть вони 25 червня проголосують цей генплан, в який хочуть включити оце сміттєзвалище, ми накладемо також позов зробимо і накладемо арешт на ці їх рішення. От. У мене поки що все. Я хочу передати слово. Я всіх вас поважаю, боярчани, і ми разом доб'ємося багато чого і зробимо наше місто. Ну, вже до мене просто казав Влад, да? Це місто-курорт Боярка, і воно таким і залишиться, як би вони не чинили спротив громаді. Ми туристичне місто, ми будемо розвивати велотуризм, екотуризм, просто туризм такий. У нас є поряд ліс, ми заборонимо, нарешті заборонимо, коли станемо ОТГ, вирубку цього лісу. Ви прекрасно всі
знаєте, що в 16-му році ми також зупинили цю вирубку. Я особисто з дитиною, коли гуляв, побачив, що перші дерева почали валитися. Це 100-метровка біля лікарні, якщо ви знаєте. Всі, це улюблене місце боярчан, ми там гуляємо. У нас більш ніде такої можливості немає. От, і там ці мерзотники з лісогосподарства, з Горської лісодослідної станції, вирішили під виглядом, як вони кажуть, санітарної рубки, виробити це 18-й квартал, вони так називають. Але коли ми, правда, з депутатом треба віддати, як то кажуть, должне Сафоновим, звернулися до Борської лісодослідної станції з запитом, то нам надали відповідь, і по цьому відповіді ми зрозуміли, що дерево від дерева буде знаходитись на відстані 50 метрів. Тобто це фактично під забудову якусь планувалося. І зверніть увагу, це сталося саме в 16-му році, після того, як обраний до влади був Зарубін. Тобто я не виключаю, звичайно, що це була зв'язка така, як вони робили в Ірпіні чи в Бучі, коли вирубувався ліс і забудовувався. Тобто ми це також зупинили, але одна в нас ціль у всіх – Боярка – туристичне місто. І нам не треба збути сміттєзвалища. Є інші, як то кажуть, населені пункти, теж Вишневе чи Конча Заспа, вони чомусь не будують і не кричать, що нам нікуди сміття возити. А ми тут ставлять нас перед фактом, ви всі знаєте, як не прибиралося це сміття, умисно утворюючи оці громадні такі кучі, коли люди навіть, я не уявляю, як можна на роботу їхати без депресії, неважно на чому ти, на Мерседес їдеш, чи ти їдеш на якийсь там Жигулях. Але ти проїжджаєш все одно, і бідний, як кажуть, і багатий, і здоровий. Це. Так, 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 звичайно. Доброго дня. От, тому, да, ще раз хочу сказати, що да, Боярка – наше чисте місто, і ми будемо за це боротися в будь-який спосіб. Дякую всім за увагу. Дякую вам. Було інформативно, погодьтесь. Зараз своє бажання виступити також виказала Юлія Скочинська. Це наш депутат Боярської міської ради. Будь ласка, ми вас слухаємо. Всім доброго дня. Мене звуть Юлія Скачинська, фракція «Самопоміч». Є деяка ремарка до виступу попереднього доповідача. Не всі депутати приймають участь в погодженні речей, які будуть некорисними. Є доволі потужна міцна група, яка не сходить своїх позицій вже п'ятий рік. Рік – це фракція «Самопоміч». Ми голосували на зборах проти передачі цієї ділянки землі під викуп, через те, що ми вважаємо, місто таким чином втратить контроль над діяльністю, яка буде відбуватися на території майбутньої сміттєсортувальної станції. Щодо самої сміттєсортувальної станції, то тут спротив громади може йти двома шляхами. Перший – це мітинги, заборони, розбрат, неконструктивне протистояння. Другий шлях, і на мій погляд, він більш доцільний – це сортування на рівні домогосподарств. Тобто ми можемо супротив творити двома шляхами. Перший – це змінювати владу, це теж потрібно робити. І другим, я хочу достукатися до вас, кожне домогосподарство, сортуючи своє сміття, може зводити його до мінімуму. Ці ініціативи тушилися протягом 4 років. На сьогодні місто не має можливості сортувати сміття і робити свій екологічний внесок в те, щоб зберігати нашу країну, нашу Боярку. Дійсно, рік тому було прийнято інший напрямок розвитку міста. Це рекреаційний і туристичний. Однак жодного об'єкту дійсно не народжується. І генеральний план – це свідчення того, що ми дрейфуємо, але не в сторону курортного міста, а в бік спального району. На сьогодні фракція «Самопоміч» готується і кожного разу подає альтернативні пропозиції про перетворення нашого міста на курорт і на місто, де нарешті для нас будуть робочі місця. Не житлова забудова, а робочі місця мають стати номер один в нашому місті. На сьогодні дефіцит робочих місць оцінюється близько 12 тисяч. З появою, з введенням в дію нового генерального плану буде плюс 10 тисяч людей. Це потенційно ще 5-6 тисяч плюс до дефіциту робочих місць.
робочих місць. Загалом він буде понад 20 тисяч робочих місць. Нам буде не вистачати. І це шлях до занепаду. Тобто житлове будівництво є наслідком розвитку міста, а не його причиною. Тому на сьогодні треба менше житла, більше робочих місць, в тому числі в сфері санаторно-курортній, в сфері медичних закладів тощо. І вже після цього, як наслідок, може бути розбудова міста і забудова його житлом. Але як наслідок, як результат податків, які ми отримаємо в наш бюджет. Тому я вас дуже прошу зберігати спокій, розуміти, до чого йдеться, дійсно розуміти свої інтереси як виборців. І коли прийде осінь, робити правильний, свідомий вибір на користь тих, хто знає, що далі робити з містом. Дякую. Дякуємо, пані Юлія. Шановні друзі, шановні боярчани, наш захід сьогодні насправді набирає обертів, я по-іншому сказати не можу, тому що до нас завітав Роман Титикало, це депутат обласної ради. Давайте йому поаплодуємо, запросимо його до слова. Всім доброго дня, доброго ранку навіть. Шановні друзі, я на протязі вже багатьох років допомагаю громаді, в тому числі я є адвокатом і допомагаю в судових процесах, які тривають на сьогоднішній момент, в тому числі ми перемогли справу і на сьогоднішній момент скасований детальний план території по парку Шевченка в місті Боярки. Не дивлячись на це, відповідно, що він скасований, у ці ідеї, які були закладувались в цей детальний план території, намагаються зараз легалізувати шляхом прийняття генерального плану. Тобто суд вже відмінив детальний план території, який передбачав забудову парку Шевченка. Цього вистачило мало. Вони вирішили відповідно затвердити новий генеральний план, в якому це передбачити. Як на мене, це, ну, якщо не вдається обґрунтувати, якось обійти, так сказати, і виграти суди, то вони намагаються таким чином затвердити генеральний план. Більш того, на сьогоднішній момент поданий, вже про це говорили, позов щодо сміттєзвалища. Чому? Тому що і суд заборонив будувати сміттєзвалище, тому що в генеральному плані цього немає взагалі. І це ніяк не обґрунтовано. Але цей генеральний план, який зараз хочеться обговорити, хочеться затвердити, в ньому також намагаються передбачити цю сміттєпереробну станцію, чи сміттєзвалище, чи як воно там буде називатися, вже немає значення. Я за законні рішення і за комплексну забудову території. За те, щоб це здійснювалося відкрито, прозоро, в інтересах громадськості. У нас тут до місцевих виборів залишилось декілька місяців. І от, як кажуть, під останній акорд намагатися затвердити цей генеральний план і легалізувати все те, що до цього не вдавалось, я вважаю, це все занадто. Тому підтримую громаду, підтримую людей, які виступають проти затвердження цього генерального плану. Всім дякую. Дякуємо. Ви знаєте, я проведу маленьку паралель. Як у нас все зазвичай відбувається? Спочатку виступають згори там область, район, тоді вже місцеві виступають. У нас сьогодні все навпаки. Спочатку були місцеві депутати, місцеві активісти, а вже потім ті люди, які вже стоять при владі. Ми продовжуємо, шановні друзі. Це просто така маленька ремарка, але насправді воно того варте. Ми зараз запрошуємо до слова депутата районної ради від міста Боярки Вадима Гедульянова. Давайте йому також поаплодуємо. Дякую. Доброго дня, друзі. Я хочу перш за все подякувати всім, хто знайшов сьогодні час бути тут. Це надзвичайно важливо. Не дивлячись на те, що ця влада зробила все для того, щоб тут не було боярчан, вони призначили слухання на понеділок на 10 ранку. Про що це каже? Про те, що вони не хотіли нас тут бачити. Це каже про те, що вони бояться і не поважають свою громаду. І, звичайно, ми будемо робити висновки щодо цього. Сьогодні розглядається надзвичайно важливе питання. Генеральний план. План зонування території. Це ті документи, які повинні лягати в основу, ставати підваленою розвитку будь-якої громади. Як це робиться у всіх громадах? Ці проекти дискутуються, якщо потрібно місяць, півроку, рік. До того часу, допоки кожен громадянин, який тут мешкає, не усвідомить все те, що пропонується в цих документах. Чому? Тому що це стосується кожного. Вони називають цей генеральний план документом розвитку. Ні, це документ ганьби і це документ знищення Боярки. Я на цьому наполягаю і ось чому. Декілька прикладів. Що передбачає цей документ?
Цей документ передбачає сміттєзвалище в нашому місті. Скажіть, будь ласка, людина, яка любить своє місто, запропонує розташувати сміттєзвалище в місті. Вони говорять про те, що це не сміттєзвалище, що це сортування, що це компостування. Але, шановні друзі, по факту, менш ніж на 8 гектарах, біля 8 гектарів, ми з вами отримуємо органічне сміттєзвалище. І, можливо, не тільки органічне, бо хто нас з вами допустить, хто допустить громаду до інспектування приватної території? Бо цю землю вони віддають приватно в руки. І, звичайно, ми не повинні цього допустити, бо нам з цим жити ще багато-багато років. Наступне питання, вкрай важливе. Сьогодні знову стало питання про знищення парку Шевченка. Я коли балотувався в 2015 році, одним з пунктів моїх обіцянок людям, з якими ми рухалися, командою, громадою, було те питання, що я не допущу забудову парку. І ця влада, яка сьогодні поставила проєкт рішення про генеральний план, про затвердження генерального плану, і в план зонування вони ставлять забудову парку. Вони ставлять питання знищення нашого парку. І в мене знову питання. Хіба ті, хто люблять своє місце, забудовують свої зелені зони? Хіба вони знищують парки? Шановні друзі, тут питання полягає не тільки в тому, чи допустимо ми забудову парку чи ні. Тут питання в іншому. Чи дозволимо ми вчергово витерти об себе ноги? Тому що це чергова демонстрація того, що вони нас не поважають і на нас не зважають. Я хочу нагадати, що ті, хто сховалися за цими стінами та за тими гратами, це не джерело влади. Джерело влади – це громада, яка знаходиться тут. Вони сховалися за ґратами, пусть так, це символічно, хай вони до цих гратів звикають. Я хочу сьогодні подякувати всім тим, хто сьогодні тут. Всім тим, хто знайшов час відстояти інтереси свого міста і своєї громади. Насправді нас набагато більше, нас тисячі. Звичайно, не всі сьогодні змогли тут бути, але я дуже вдячний всім, хто підтримує цей рух. Я дуже вдячний всім, хто любить своє місто і хто готовий його відстоювати. Я бачу тут багато знайомих облич, активістів, депутатів. Можливо, з деким у нас різні погляди, в чомусь ми не сходимося, але ми точно сходимось в одному. Ми любимо Боярку, ми поважаємо громаду і будемо відстоювати наші принципи до останнього. Я бачу тут багато учасників бойових дій. На жаль, ця влада їх не поважає. Я спостерігаю за діалогом учасників бойових дій, наших ветеранів з міською владою вже 5 років. Вони демонструють абсолютну неповагу до них. А що таке неповага до захисників держави? Це неповага до самої держави. Вони не тільки антибоярські, вони антиукраїнські. І вони не мають права сьогодні бути на своїх місцях. І я ще раз дякую хлопцям, які боронили нашу державу і нашу громаду на Сході від зовнішнього агресора, а сьогодні боронять нашу громаду і українців від внутрішнього агресора. Я ще раз всім дуже вдячний, і я вам даю слово, що я розумію, що вони дуже добре підготовились. Я розумію, що вони там будуть намагатися протягнути своє рішення. Але ми вчергово їм нагадаємо, що рішення будуть прийматися громадою. І те рішення, яке ми сьогодні приймемо тут з вами навіче, те рішення, яке прийме громада, і це і буде нашою реальністю. Якщо потрібно, ми відстоїмо це і в сесійному залі, якщо потрібно, відстоїмо і в судовому залі. Бо з нами правда і з нами Бог. Слава Україні! Дякуємо. Я додам таку маленьку ремарочку, що таке є приватна територія. Напевно, ви всі пам'ятаєте, наскільки в нас тхнуло все місто абсолютно пластиком. Пам'ятаєте, я думаю, добре. Тхнуло і в новій частині міста, і в старій частині міста ми також добре це відчували кожного вечора. Що нам тоді сказали? Що це іскра, правильно? Була ж така відповідь. Чи вони розібралися з цим питанням? Дуже довго розбиралися. Чи їх пустили на приватну територію? Ні. Це приватна буде територія. І тоді буде та ж сама ситуація, як нам відповідають наші місцеві чиновники. Це я не я, це хата не моя, це не наша зона відповідальності, ми можемо просто написати маленьку відписочку. Чи нам допоможе відписочка? Чи допомагала вона нам до цього? Ні. Ми давайте подивимося на вулицю Лисенка, де там дорога. На Кібінка давайте подивимося, це стара частина міста. Скажіть, будь ласка, дорога вже скільки там роздовбана? Вона вже роздовбана мінімум півроку. Це мінімум, це просто, ну там не проїхати, не пройти. Дощ впав, все, діставай човна і попливли. І що нам кажуть? А нам кажуть про те, що ми не винні, це все область, і це ми до того не маємо жодного відношення. І все. І все. От так. Нічого ми не маємо
А до чого мають відношення? Це дуже гарне питання. От ми сьогодні і будемо задавати ці питання. Я зараз запрошую сюди до слова Віктора Мосіна. Давайте ми йому також поаплодуємо. Дуже поважена людина. Її дуже багато знають і поважають в нашому місті. Слово. Доброго дня, громада. Я представляю громадську організацію ОВГАТО. Шостий рік вже ми воюємо з місцевою владою за землю. По закону, як ви знаєте, учасник бойових дій має право на землю. На застройку під приватним будівництвом, садово-огородний, там сільськогосподарської землі. Але понятно, у нас міська влада, скільки я раз обращався до пана Зарубіна, до депутата, виділить хоча б метр, не метра землі, не метра житлової площі, учасникам бойових дій виділено не було. Ви знаєте, що два роки вже під поспіль ми стоїмо наметом, стоїмо на вулиці Соборності 36, це нова частина Бирки, де пан Зарубін, який нам відповідає, що землі для учасників бойових дій немає, своєму куму передав 3,2 гектара під житлову забудову. В оренду на 49 років. Це вічність. Що таке для нас 49 років? Це вічність. Точно так же парк Шевченка треба забудувати, тому що там гроші, заряджені великі гроші. Те ж саме сміттєзвалище продано 15 мільйонів, хоча та земля офіційно по всім цінам нашого міста, вона стоїть там 34 мільйони. Продано за 15 мільйонів. Заряджено все на гроші. Я не розумію, скільки треба грошей для того, щоб тебе поважали. Мені кажеться, не скільки грошей не треба, щоб тебе поважали. Ти просто роби чесно своє діло. Я громадянин міста Боярки. А він є таковим, наш мер є корінним жителем нашого міста. Але чому все зроблено раді грошей, а не раді свого доброго ім'я? Тому я, наша організація, ми проти сміттєзвалища, проти прийняття цього генплану, цього схеми зонування. Це вкрадені землі у громади. Громаду ніхто не питає. Правильно кажуть, чому це було в понеділок зроблено в 10 ранку? І іменно непонятно, де в клубі, де по 10 чоловік будуть запускати. Та в нас мало місць, де зробити це громадські слухання. На стадіоні один другий у нас є. Парк Перемоги, парк Шевченка. У нас мало де є місця, багато є. Чому не зробити після закінчення карантину? Коли маса людей прийде і не будуть боятися приходити без масок і тому інше. Ні, треба зробити іменно карантин, іменно в клубі, іменно в понеділку. Це про що говорить, що не думає він про громаду, про нас з вами, він просто не думає. І не буде він думати. Тому вибори в нас через 3 місяці. Треба приймати сьогодні генплан за 3 місяці до виборів, а потім буде ОТГ. Опять буде переспати. Навіщо це робиться? Робиться для того, вони розуміють, що вибори вони вже не виграють, треба накоролювати багато, може і втекти. Оце єдине, що я бачу, що їм треба. Тому я є ще головою Бирського середу партії Європейська Солідарність. І хочу вам зачитати звернення. Офіційне звернення Бирського міського середу партії Європейська Солідарність. Протягом останнього часу до партійного середку міста Боярки звертаються мешканці міста з проханням вплинути на депутатів Боярської міської ради, в тому числі з ініціативою громадського відкликання. У зв'язку з тим, що представники місцевої влади під керівництвом міського голови Олександра Зарубіна намагаються проштовхнути відверто злочинний генеральний план міста Боярки. Цей генплан абсолютно суперечить інтересам громади та передбачає забудову парку Шевченки, масове знищення зелених масивів, розміщення сміттєзвалища в місті Боярки. Проти таких рішень категорично виступають мешканці міста. Як голова партійного середку Європейської солідарності в місті Боярки, звертаюся від імені наших партійців та активістів, від імені громади міста та депутатів фракції Блока Порошенка «Солідарність» у Боярській міській раді з проханням не приймати рішення, що суперечить інтересам громади. Не приймати генплан у такому форматі. В разі, якщо ви не прислухаєтесь до думки громади, ми повністю підтримуємо та готові ініціювати процедуру громадського відкликання вас, шановні депутати. Будьте з людьми, а не проти. З повагою, керівник міського середу Європейської солідарності Мусин Віктор. Я думаю, що ми громада сильна. Може не дуже сильна, як думає Зарубін, але я думаю, що ми їх переможемо. І слава Україні! Дякую.
Ви знаєте, от наскільки це тяжко нам дається, от наскільки це все для нас важливо. Ви от не помітили, але я проговорю, от аж руки дрижать, правда? От настільки воно болить. І, шановні друзі, будемо продовжувати. Зараз я запрошую Олену Воронову. Будь ласка, де вона у нас? Немає? Вона там, добре. Отже, Оля Сухініна, хай до нас підійде, будь ласка, сюди. Ця людина також дуже активно виступає і в соцмережах, і виступає як активіст. І сьогодні вона виступить перед вами і скаже те, що вона от пізнала, відкрила для себе і, можливо, щось нове відкриє для вас. Добрий день всім. Я би хотіла підняти тему наболівшого нашого міста в общем. Це наша чиста артезіанська вода зі скважин. За останні два роки, може бути, всі замітили, як качество води іспортилось, кількість железа, всього, що тільки можна. Я столкнулась с этой проблемой. У меня целый день была вода черная, как земля, наверное. Это чисто. У меня полетело оборудование, техника. Я бы хотела спросить, многие советчики мне тогда писали в соцсетях, поставьте фильтры. Спасибо большое, я могу их поставить. Остальные люди поставят эти фильтры. А потом кто будет чистить, будет оплачивать чистоту. И за что я плачу? За какую воду? За грязь, за все, что это происходит. Точно так же я бы хотела задать вопрос, кто будет оплачивать ремонт колонок, теплонагревателей, водонагревателей, замену труб. Мне сейчас говорят, что вот только дали деньги, и поэтому вот мы начинаем, мы отремонтировали уже два узла. Ребят, 5 лет денег не было, а сейчас они появились. Почему нельзя постепенно ремонтировать, заменять все? Почему мы ждем, когда у нас рухнет, все посыпалось, все сломалось, и только тогда мы хватаемся за голову перед выборами, становимся очень хорошим, красивым, хорошей властью. О, мы начали ремонт, нам дали деньги. Они с неба упали или как? Или они со своего кармана его достают, там случайно спрятали, завалялись где-то деньги. Вот. Поэтому я бы хотела очень сильно, чтобы эта тема была поднята, потому что я уже даже молчу. Я сейчас не говорю о том, что кушать или пить эту воду. Я говорю о одежде, технике. Как быть женщинам с маленькими детьми? В чем им их мыть? В этой воде, а потом бежать к врачам и лечиться от кожных заболеваний. Или как? То есть, вот эту тему, я считаю, что стоит очень сильно рассмотреть и поднять, потому что каждый житель Горки за последние два года столкнулся с этой проблемой, потому что вода у нас не из артезианских скважин, как вообще должно быть. На территории Горки должно быть 35%. Но я не вижу, чтобы у нас было качество воды. Оно не то, оно не соответствует тем деньгам, которые мы не платим. Мы платим за воду дороже всех в районе. Почему? Где ремонт за эти деньги? Где? Поэтому я бы очень сильно хотела услышать ответ от нашей власти. Куда идут деньги, и когда у меня в кране будет чистая вода? Кто оплатит ремонт всей моей техники? И кто потом проведет косметику, умывальников, всех людей? Потому что это уже не вытраивается даже. Никакой химии уже этот налет, он не снимается. Спасибо большое. Дякую щиро. Ви знаєте, є ще одна людина, от коли були збори на Лисенка, то це саме та людина, яка не мовчала, а дуже голосно казала свою думку. Дуже правильні питання вона задавала. Я не боюсь цього слова правильні. Це слово можна трактувати взагалі по-іншому. Що значить правильні питання або правильні рішення? Да, правильне для кого або правильне для чого? Але тут саме не про те мова. Тут мова про те, що звучали ті питання, які ми з вами маємо задавати. Звучали ті питання, на які ми маємо чути відповіді. І я думаю, стосовно тих відповідей, стосовно зустрічі, от кілька слів нам зараз Ксюша Зеленчук дасть певний такий коментар, також зробить виступ. Давайте поаплодуємо. Ми вже так почали, то давай. Доброго дня, шановні горівчани. Я чесно хочу зізнатися, в Горівці я мешкаю лише 5 років, приїхала сюди з Вишневого. Вишневому переїзд має свої нюанси, але зараз можемо поглянути, вже починається черга на Боярський переїзд. Мені дуже цікаво, в Вишневому я маю їхати до черги, щоб потрапити додому. Якщо людина заїжджає в Боярку з Одеської траси, у нас дві паралельні вулиці, це вулиця Франка і вулиця Лисенка. Я не можу об'їхати вулицю Шевченка, бо там немає дороги, я маю стояти в черзі на переїзд. Пів години, півтори години, щоб потрапити там на вокзальну, на нову, на польову. На будь-які прилеглі вулиці. Минулого разу черга була навіть до зеленої. Чому ми говоримо про якісь тунелі, переїзди, все це довгограючі проекти? Ми 2 роки тому казали, що буде тунель під Горським переїздом. Насправді, чому за ці роки не зроблена нормальна вулиця Лисенка? Чому ми маємо на легковому транспорті стояти в черзі? Не дай Боже,
офіційно рухатись по зустрічні, якщо ми кудись там. Нам не треба на переїзд, нам просто потрібно потрапити додому. На вулицю вокзальну я частенько там їжу, дитину завожу, перевожу через переїзд. Я щоранку маю шукати, куди об'їхати, будуючи своє авто. Пішки дойти? Ну, у нас немає тротуарів. Ми на нову боярку, є кошти на новий басейн, а нам навіть на тротуар немає. На дорогу, на вулицю нормально. Ми що, не люди тут живемо? Постійно з якимись проблемами ми щодня стикаємось, просто щоб звідси виїхати. Нас сюди заслали. Я думала, буде зроблено за 5 років там щось краще. Ні, не зробило. Я не бачив пана Берецького, який кричав зрада, але я можу сказати, що я особисто бачила його 5 років тому, як на проміжку між Волинським перевулком та вулицею Лисенка. Він садив фотографію Зарубіна в ями і садив там квіти. І казав, що зробіть нам дорогу. Вони її таки зробили. Вони на землю поклали асфальт. І що весни, там знову ями по коліна. Пройти там по таку, от тим тротуарам, які колись зробили люди, поклали плитку, неможливо, бо воно все в воді стоїть. Ну, невже ми не заслуговуємо того, щоб хоча б звідси дійти до магазину, до аптеки, якої у нас немає взагалі, навіть медамбулаторії немає, якщо погано стало, чекати, поки швидка доїде. Через черги ці на переїзд. Швидка, пожежна, до нас доїхати вчасно не можуть. Невже ми маємо це терпіти? Невже не можна зробити нормальну вулицю Лисенка, повісити знаки, щоб приїзд лише легковим авто, щоб люди могли добиратися, вибиратися звідси? Вулиця Франка, ну, можна пройти, подивитися, там ще краще. То давайте якось мешканці старої Гоєрки в першу чергу думати про себе, про своїх дітей, яких потрібно відвести в садочок. Не велосипедом по дорозі, а за ручку бажано. Думати про те, що треба сходити на майданчик, теж бажано за ручку, не в калюжі, ну, не мити потім. Щоб не виходити з дому, беручи з собою вологі серветки, бо ноги треба одмити, бо, ну, нема куди йти. Давайте якось спілкуватися про себе, давайте будемо щось змінювати, будемо все-таки, ми маємо вплив, ми громада, давайте будемо відстоювати свою точку зору, давайте боротися за своє краще життя. Вже немає віри, не зроблена ні разу нормальна ця дорога. Немає віри нашому меру. Ну, тому що якщо людина щось робить, то вона це робить добре. А якщо погано, то хай робить себе в дворі. Або як-небудь, або я не знаю. Не треба за наші гроші нам робити як-небудь. Зробіть гарно, будь ласка, хоча б один раз. Зробіть нормальну дорогу, нормальний тротуар, нормальну розмітку. Зробіть хоча б об'їзд цієї черги для екстрених служб. Дуже вам дякую і всього вам найкращого. Ви знаєте, з приводу доріг є такий от ще маленький коментар. В старій частині міста нам тут клали дорогу. Та, ну ми ж всі пам'ятаємо, вона тут оновлена, все супер, все прекрасно. Який зараз стан доріг? І тоді питання, наскільки якісно його поклали? Тоді питання, а чому міськрада не задає ці питання підряднику, який виконував ці роботи? Якщо це робив ЖЕК, тоді питання до ЖЕКу, чому вони так робили? Значить, це що? Знову ж таки, фінансова якась певна вигода, можливо, десь була, десь не допрацювали, а написали щось інше. Добре, давайте ми з вами продовжимо. В нас є ось тут прекрасний чоловік. Ми йому зараз, Володимир Слівко. От ми вам зараз слово надамо, він дуже довго чекав, йому є що сказати. Слава. Доброго дня, виярчанин Кипенька, член правління громадської організації «Дайнагосподар Плюс», городник за 4-ї школи. Моя 8-річна онука ще 2 роки чітко розрізняла кожу корівку колорадську. Знала, що кожна корівка шукає на руку добрий будинок, і бачиться городи, вона часто і досі буває. Колорадська жука, в неї була тільки одна команда, мабуть, це в природі вже тоді в неї сталося. Підйом, колорадська жука немає. Сьогодні, вибачайте, це не алегорія, а реальність. Ми сьогодні тут справляємо тризну по глухих колорадських жуках. Ці глухі колорадські жуки, як кажуть, в особі персонально мера, його першого заступника Шульги, Мазурця і інших хочуть з-під стола, які намалювали якась під столом, проштовхнути нам цим боярчанам геніальний, так званий геніальний генеральний план. А тепер скажу конкретику. Принаймні, вулиця Кибенка, під'їзна до першої школи. Ви можете пройти після цих
громадських слухань, подивіться туди до цвинтаря, де мені лежить старший син, який 26 років не повернувся з доблесної української армії через дідовщину. І ви побачите, і суміжні вулиці закладено, що на 5 метрів похована каналізація, а тепер уже в планах Зарубіна його команди з нових облич, так я розумію, покласти поверху труб вже затрамбованих туди на 5-метровій глибині, водогін, тобто знов підуть розкопки, як в археологів, чорних. Тому принаймні, як журналіст, чітко достежую ситуацію, бо я звик аналізувати, коли якісь конкретні факти. Давайте привчимо кожного з нас мати облік всьому, хорошому і поганому. Це ще геніальний Ленін учив. Тому, принаймні, те, що мені відомо, наостанок скажу про долю Зарубіна. Принаймні, те, що робили з Зарубіном по заведенню своєї команди і суміжних його, як кажуть, так званих колег, це впиралось те, що він дав посаду по заведенню інвестицій. Вояку своєму 45 тисяч заробив на цій посаді, але на полягання прокуратури ці гроші були повернуті. Ні одної інвестиції бюджет Боярки за той час не надійшло. Приблизно місяць тому, я закінчую, я мав розмову з шановним, я вибачаю, що це слово вживу, я його не придумав, Зарубіна заочно. Мене принаймні рибалки називають Сабанєєв, був такий відомий рибалка. Це кличка рибака, який знав свою справу. Боярці, вибачайте, це не я придумав, я його не розпорошую для широкого загалу. Його називають пластилін. Пластилін є віртуози в ліпленні пластиліна, це майстри. Але є пластилін, який ну, не підходить те, що із пластиліном роблять якесь щось, але це не той робить, що звається з пластиліном. Тобто людина не туди, не сюди. Але місяць тому я мав розмову в кабінеті Зарубіна, і що він сказав у чеканні виборів 25 жовтня. Мені набридло вже тут, мене скубуть. Але він не може сказати, що він некомпетентний в тому, що принаймні займися тими, ну дуже любить тротуарну плитку бордюру, тут нема питань. Не прямий злодій, але роби справу, він не господарний. І тому він каже, я маю професію, на яку я вивчився. 25-го я не чіпляю за цю посаду. Тому ми маємо дочасно справити цю тризну по ньому, бо він не виправдав. Я міг би багато про це казати, і про нього я помогу. Нам потрібно просто-напросто себе заспокоїти в тому плані, що ми сильніші за всіх, бо боярчани, це колись звучало при Брежневу, Боярка БАМ, це був набат. Ми, я думаю, будемо сьогодні тим першим набатом, де розповсюдиться не тільки побої, це й далі. Хай вас всіх, всіх береже життя для добра. Дякуємо щиро вам. Дуже такі слова були від душі. От це називається наболіло. Я по-іншому описати насправді не можу. Я хочу зараз запросити Олену Анатоліївну також. Вона дуже просила виступу, і це вірно, і ми сьогодні з радістю чуємо наш актив боярський. Доброго дня, вельмишановне панство. Дуже просила не так виступити, як побачити потім результат нашого зібрання. Я тут не народилася, але все моє життя, починаючи з дитячого садка, пройшло в Боярці. Коли справді вона була ще боярко-курортом. Коли сюди возили дітей, ви собі можете уявити, на літо із шкіл Мурманська, Москви, Ленінграда, ну Росію зараз це взагалі окрема тема, але був курорт справжній. Зараз, на жаль, не татаро-монголи, не німці, у нас завжди хтось винен, а ми самі перетворили Боярку на помоярку. Це зараз помоярка. Я живу в колишньому так званому районі Нової Боярки в районі 4-ї школи. Скажіть, будь ласка, хто у нас депутат там? Можна дізнатись, хто у нас депутат місцевої ради? Результат його активної в лапках діяльності видно. Суцільне. Бур'яни, сміття, повна неувага. Усьому. На жаль, звертатися в нашу шумерію, що до депутатського корпусу, ви самі знаєте,
абсолютно це безрезультатно і безглуздо. Скажіть, будь ласка, ми дуже хочемо, ті, хто живуть в нашому, як я тепер кажу, колодку, і інші свідомі боярчани, все-таки відродити Боєр, не ходити по вирубаній посадці, яка закидана біля електрички на зупинці Тарасовка, яка повністю закидана сміттям, буде звозитися, не ходити через ці базари, які теж перетворені. А видно таки правду. Я думаю, що ми почуємо. Скажіть, будь ласка, ми будемо щось робити. Оце все прекрасно, але це ми просто відзначились, що таке було. Результат наших оцих сходок якийсь. І коли він буде, скажіть, будь ласка. А хто знає, коли він буде? Після виборів? Ну від кожного залежить. Якщо ми не будемо вивозити сміття, якщо ми не будемо біля свого двору робити порядок, то буде вже результат. А зараз, як він сказав Шевченко, на жаль, він не помилився. Це було в 1846 році, як місяць роки, коли він прощирив українців, сказав, що за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попросив. Хто дасте? Раби, підніжки, грязь у тіри. Я там ще коня подивився. Шановні друзі, там вже починає початися цей розгляд. Залишився вже там останні голосування. Ми всіх туди зараз запрошуємо. І давайте заслухаємо відповідь на питання. Будь ласка, проходьте. Я вам, здається, вже міряла. Будь ласка, проходьте. Я просто можу сказати, що ці можу показати по ділянкам, де передбачені зони нормальної планування. Але ну, на плані планування, якщо побачите, всі показують. Індексом F3 зелень загального користування. Тобто вони з загальною площею 32,5 гектарів, якщо я не помиляюся. За собою прибирати це необхідність. Також так само за те, за прибирання, за чистоту, за екологію. Я хотів би задати питання з приводу такого плану. А чи забезпечити, чи можна було забезпечити контроль на постачання звідти тільки громади міста Болгарія, а не Ну, дивіться, я коротко, бо це ну, дійсно не стосується зонінгу, але поглублюючись, якщо вже, ну, я хочу відповісти на це питання. Ось у мене документ, це детальний план територій, який був розроблений в 2018 році на будівництво сміттєспалювального заводу. Як я вам вже казав, цей процес розпочала
Смірнова разом з бувшим головою районної адміністрації Дульяновим. І ми проти, щоб в нашому місті був сміттєспалювальний завод, послухайте, 90 тисяч тонн на рік сміттєпереробки. Ось цей документ. Ми після того, як три роки боролися за те, щоб дооформити все ж таки цю землю, в кінці минулого року ми її оформили і повністю змінили нашу концепцію. Буде в нашому місті виключно сміттєсортування з компостуванням об'ємом до 50 тисяч тонн. Це, щоб ви розуміли, на сьогодні наша об'єднана територіальна громада в тому складі, яка затверджена Кабінетом міністрів, вже формує 35 тисяч тонн сміття. Ну, це приблизно. І на розвиток плюс-мінус, ми розуміємо, що там на розвиток 5-7 років буде достатньо саме такого обладнання, яке може приймати і перероблювати до 50 тисяч. Також я впевнений, що ви знаєте, де в очисних спорудах зона, це захисні зони очисних споруд, це 500-метрова зона охоронна наших діючих очисних споруд. Поряд з цими охоронними зонами є село Бобриця, воно дотичне, і село Білогородка. Я впевнений, що так як цей об'єкт дотичен і до цих сіл, ми також маємо забезпечувати вивіз сміття цих двох сіл. Все, і цих потужностей нам буде не вистачати вже через 5 років навіть на обслуговування Борської об'єднаної громади. І я хотів би сказати, що це питання не до зонінгу, це окреме питання детального, тобто генерального плану, який ще в 16-му році, тут є багато людей, які були на громадських обговореннях в 16-му році в Укрцентр Кадрлісі. І там вже була ця сортувальна станція. Все, що ми не проводили з вами, всі обговорення проєкту генерального плану, там була ця сортувальна станція, і ні у кого питань не було, поки не розпочалася політика. Сьогодні цього роблять політику, витрачають на кошти, щоб люди стояли, мер почує людей. Я чую людей, і я також проти сміттєзвалища і готовий поставити отам підпис, де ви підписалися. І щоб цього сміттєзвалища по місту у нас не було, ми такі рішення для вас і приймаємо. Да, вони складні, да, багато хто не розуміє, особливо передвиборчий виборчий рік, складні, але вони необхідні для нашого міста. І хочемо ми, не хочемо, але прибирати своє сміття ми маємо самі. Бо зараз ми наше сміття вивозимо в Васильков, за 30 кілометрів звідси, і не факт, що в наступному році ми зможемо з вами вивозити наше з вами сміття туди. Бо там буде своя громада, і у них будуть такі самі питання. Навіщо нам сміття місто Борка? Дякую. Я ще не сказав, що будемо. Я кажу, що це правильно. Тому що вони дотичні до цієї сміттєвої сортувальної станції так само. Так само, як і Боярка. Дякую. Я хочу зауважити... Якщо можна, просто питання по... Якщо порушили питання, давайте його обговорювати. Я хочу зауважити те, що це буде дуже поганим прикладом. Шановний, давайте по зонінгу говорити. Так, я прийшов ви багато говорили про зонінгу. Я хочу порушити ще питання з приводу того, що якщо ми дозволимо іншим громадам користуватися нашим сміттєпереробним заводом, то це буде, там буде цей район. Це буде такий транш мусоровозів, що ми собі не уявляємо. Тільки та ж Білогородка, яка розбудовується дуже швидкими темпами, а там буде вже і Софійська борщоговка, і все те, що знаходиться по межі кільцевої окружної дороги. То це дуже така, знаєте, якщо ми боліваємо за громаду, я ж кажу, я не проти. Треба прибирати, я не закінчу. Давайте я закінчу, будь ласка, я вас не перебивав.
якщо ми воліємо за те, щоб у нас у місті було чисто, то давайте переробляти своє сміття. Навіщо нам переробляти сміття інших громад? У них теж є території. У них є більш віддалені від населених їх же пунктів поля. Є території, які можуть використовувати. Кожна громада повинна перейматися лише своїми проблемами. А не давайте будемо все ОТГ собі звозити. Розумієте, про що я маю? Дивіться, що стосується ОТГ, то ми однозначно маємо вирішити це питання для всього ОТГ. Це однозначно, тому що у ОТГ буде центр управління єдиний. Один голова, депутатський склад. Центр прийняття рішення для всіх сел. Тобто за нас, громадян Боярки, буде склад ОТГ приймати рішення. Що тут робити і як тут робити? Ні, буде. А як? Ви ж так кажете, буде, це ж ваше буде, слово. Буде приймати рішення майбутня влада, яку обере ОТГ. Але ключовий зараз, ключове питання зараз, порушуємо ми, тобто ви. А ми порушуємо питання захисту нас, бирчан, від сміття з усього району, з усього ОТГ. Розумієте? Тому... І ще хотів зауважити. Так. Якщо так, ми вболіваємо за громадян Боярки, а може ще так більше вболіваємо за тих інвесторів, які сюди заходять, то в мене є таке якесь сумніння в те, що ми дійсно хочемо вирішити боярське питання. Розумієте? Тут зразу десь на тому дивіться, якщо у нас зараз буде адміністративне перепорядкування. Я вибачаюсь, але це все не по темі вже. Не по темі, так? Я вже відповів на ваші запитання. Не по темі, якщо, якщо у вас є запитання по саме зонінгу, прошу. Юлія Скачинська, на початку репліка. ОТГ зробить з Боярки територіальну громаду на третину більше, ніж зараз Боярка. Тобто Боярка настільки велика, що села, які доєднаються до нас, це буде тільки третина від майбутнього ОТГ. Тобто дві третини – це наші проблеми, третина до нас додасться. Тому всі спекуляції на цю тему, вважаю, оцим співвідношенням треба закрити наші питання, саме боярські, і будуть центральними. Що стосується переробки сміття, це технології. І спалювання сміття, і компостування сміття існують в сучасних виглядах, безпечних для країни, для людей, але чи будуть дотримані технології, власне, через це і переймається громада. Якби землю не віддавали в власність, а зберегли контроль, то була би можливість контролювати, що відбувається на тій території, де збираються робити компостування сміття. Сміття Поярка дає по тим, скажімо так, вимірюванням, які проводили активісти, менше не 30, а 10, а будується комплекс на 50. Тобто 20% займе Боярка, 80% буде возити сюди іншого. Але оскільки у нас сьогодні збори, власне, по зонінгу, то мене хвилює саме зонінг. І я з великим скепсисом слухаю те, що зміна кольору з зелений на рожевий, на колір забудови, захистить парк Шевченка від забудови. Мені здається, це абсолютно нелогічно. Всі 5 років активісти ведуть боротьбу за те, щоб парк лишався парком. І на сьогодні ми дійшли до того, що міський голова пропонує перемалювати зелене на рожеве і таки будувати. Де ж це захист інтересів громади? Натомість проєктанти пропонують високовольтну лінію перетворити на бульвар і компенсувати втрату зеленої частини. Так, але де в місті існує якийсь кошторис? Мені здається, це чергова цяцянка, бо там і паркани людські стоять по тій високовольтній. І це такий буде план на майбутнє 30 років, такий самий план, як ми ждемо, чекаємо тунель, як ми чекаємо тролейбус, як ми чекаємо метро, як ми чекаємо басейн. Одні цяцянки, обіцянки перед кожними виборами. Генплан готовий 5 років як? Якби туди не пхали багатоповерхову забудову, він давно вже був прийнятий. На сьогодні ми нахально перемальовуємо зелене на рожеве і вважаємо, що ми справилися з зонінгом. Ні, вважаю, що не справилися. Ми, коли взяли генеральний план 15-го року, прийдіть подивіться, він був на 66 тисяч населення. Ми з вами робимо. Я знаю, це я була в робочій групі, голосувала проти, якщо ви пам'ятаєте. Ми зменшили забудову міста, ось вся земля. Дивіться сюди. Ось вся зона. І там, де будується епіцентр,
Ось це все, це була багатоквартирна забудова. Я знаю, це ми змінювали. Ви можете прийти до нас, генеральний план, 15 рік. Це пропозиція була. Коли ми прийшли, ми його змінили. І ми прибрали багатоповерхову забудову. І якщо ви бачили генеральний план 71-го року, він планувався на 30 тисяч людей. Ой, на 50 тисяч населення. І ми зараз, сьогодні, так само заклали цифру в 50 тисяч населення, але це на 44, я вибачаюсь, на 44 тисячі. І ми з вами це маємо розуміти, що це на 30 років приймається, що 44 тисячі, можливо, будуть на протязі 30 років. І те, що ви кажете, що обіцянки цяцянки, звичайно, у нас тут також багато таких речей, які точно я, мабуть, не встигну, і наступний міський голова не встигне реалізувати. А це проколи, тунелі під залізницею, це дорогущі речі, але їх треба показувати. Бо якщо їх не буде в містобудівній документації, то їх не буде взагалі і ніколи. Тоді не забирайте парк. Доки немає компенсації, не забирайте парк. Ми нічого ні у кого не забирали. Ви на сьогодні перемалювали його з зеленого на рожевий. Це дозволяє будувати. Послухайте мене. Працюйте інакше, щоб відновити зелене. А в парку в цьому, послухайте, будь ласка, а в цьому парку там не стоїть басейн Прометею, такий старючий вже як пам'ятник архітектури. Що з ним робити? Його треба відновлювати. Нам треба басейн. Нам треба спорт розвивати. Так от для того, щоб ми могли там щось зробити, нам показати треба цю територію як територію реконструкції і територію громадської забудови, не багатоповерхової. Тому ви можете казати що завгодно. Але ось тут, ви побачите, під що воно планується. Дякую. Я прошу, я не доповідач, і, будь ласка, по темі. Якщо немає по темі, то якщо будуть запитання не по темі, будемо вислуховувати наступних. Дякую. А можна не по темі? Бо якщо нам старої частини історичної, Олександр Олександрович, я від громадян старої боєвки, оце вклоняюся низько вам, що ви нас охраняєте з автоматами. Сьогодні, слава Богу, без автомату. Спасибо вам. Скажіть нам, скільки витрачено на це з бюджету, щоб нас кожну неділю зустрічали автоматчики на ярмарку. Ми вам дуже вдячні за це, що ви за нас так. Дякую. Але це останнє питання не по темі. Зараз намагаються розмухати питання, що міський голова якимось чином заборонив. Заборонили, вони відповіли. Послухайте. Вони Зарубіну. Ми заборонили в зв'язку з пандемією роботу. Послухайте. В зв'язку з пандемією ми заборонили роботу двох ринків. Після пом'якшення карантину, коли ми проїхали комісією по цих двох ринках, вони були неспроможні приймати, оскільки там навіть найпростіших умов не було. Ви маєте знати, а якщо не знаєте, зараз узнаєте, що ці два ринки – це приватна власність, не комунальна. Вона багато років. Ми заставили власника. Ось тут є члени комісії, які були присутні на цих комісіях. Ми заставили привести ринок по вулиці Молодіжній в нормальний стан. І його відкрили. Заставили нормальні умови зробити тут, але тут їх ще немає. Поки офіційно цей ринок не відкритий, а закритий. А поліція робить свою роботу. З автоматами. А це не моє питання, не я управляю поліцією. Ви ж вас обирали. Ви думаєте, що,
що мер управляє поліцією? Ні, не управляє. Поліція забезпечує все. Дякую. Які питання по темі? Де заплатить комуналі? Все оце з цього починається. А ви поставте контейнера, поточніть. Ви замусили ще. Є депутати. Чого ви не організуєте ПК туди перевозити? Ми бачили до військового. Щоб він зрадив ходив по річки? Який він зробив розбір біля котельні на світово? Ми це вже бачили. Розбір мусора. І це ми будемо бачити. Ви що не організуєте контейнера? Для бутилки, для скла, для плівки. Почекайте, послухайте. Прийдіть до мене, я вам все розповім. Я не прийду, ви мене послухайте. Ви скажете, на цій боярці поставте хрест, там пенсіонери. Вона не рентабельна. У вас совісті немає. Де аптека? Ви зробили, де аптека в нас? Тут буде, бачите, прибрали. Ви брехун! Ви інтернеті написали, ви брехун! Ось тут, бачите, прибрали, прибрали, ось тут був... За забором, бачите, ось тут було приміщення. Його розібрали, ось, послухайте, на що ви кричите? Ось тут було приміщення. Ось тут буде торговий центр, який вже отримав всі документи. Та не кричіть, послухайте. Візьміть, гаразд, для вас я буду брехуном і гаразд. Але всім іншим хочу сказати, що вже завершилась процедура на завершальному етапі. Процедура проєктування. Ось тут буде магазин величезний. З аптекою, з пунктом відділення буде банку і інші речі необхідні для боярчан історичної частини міста. І кричати можна скільки завгодно, а ми кожен день робимо свою роботу і найближчим часом розпочнеться будівництво ось тут торгового центру. І вже за останній місяць знесли приміщення, як, ну, ось за забором тут було приміщення. Дякую. Ми будемо відповідати не по зоні. Я не попередила. Генеральний план Шепілюк. Ми були депутатами, робили його. Зробили ми генеральний план, область не допустила. Район не допускав кожне скликання, так як і зараз там саме, робиться генеральний план. Кінці, щоб блиснути, просто таке додати, яке то зробити. Генеральний план це ніхто не затвердив. Область не дозволить такого. Ми вже все пройшли. Це дуже погано, що ми прийшли. Щоб ти крать ходив колючки. Нічого не бажаю. То дуже погано, Сан-Сани, що ви не помніться. Його сказали, а таке затвердили. Хоче положити карман, а на нас не сказали, що ви таке намалювали. Ви все неправильно. Дуже складно, дуже складно говорити. Це наші люди, патріоти землі не продають. Багато разів не захищають. Я дуже рада, що ви задаєте питання. Я дуже рада, що ви задаєте питання. Мене питання цікаве одне. Межі Боярки встановлені? Ні. Прошу, може йти, який може бути генеральний план, коли нема меж Боярки? Для цього ми його і робимо. Встановити потім. А потім не вийде. Ви повинні були спочатку погодити. Ти дом погодив? Ні. Ми все. Це треба угодити в обману. Я просто бачила вже це. Ми цей генеральний план без технікуму. У нас будемо намалювати. Що технікум на законі? Зараз ще, що ви подивували. Питання по те. Я не знаю,
плавну. Не я тут міцно плавитися не можна. Я зробила геодезію. Громадська забудова. Зонінг кодування ЖСІВ в дужечках Г2-1. Це в районі Івана Кумуна, а в районі вулиці Сільгосптехнікум ПЖ-7Р. Це тепер реконструкція. І такий тип, який ви вибрали для зонінга, передбачає високоповерхову житлову забудову. Це потрібно змінити. Інакше у вас будуть проблеми, ви ніколи не зможете затвердити там ДПТ, тому що вони не зможуть пройти оцінку впливу на довкілля. Вам постійно будуть завертати. Тому, щоб не розтворювати собі проблеми в майбутньому, будь ласка, змініть там зараз зонінг. Потім більш серйозне питання по парку, який плануєте створити біля шкільного озера. Та вся територія теж входить до смарагдової мережі. А коли я подивилася зонів, там виявилося, що пропонується ПР-3-1. Тобто це зона парку з високозміненою територією. Ну, якось так воно звучить, але це сенс в тому, що природна територія буде дуже сильно змінена. Але це неприпустимо згідно українського і міжнародного законодавства, тому що мережа МРР, вона створювалася для того, щоб захищати рослин і тварин, які там мешкають. А отже, оця діяльність створення парку буде там не відповідає меті створення цієї межі МРР. Тобто ви закладаєте протиріччя собі наперед, і вам знову ж таки ніхто не затвердить вам, в якому природна цінна територія змінюється на парк. Це серйозні речі, цим не можна просто так відкинути, типа ми не знаємо. Ви знаєте? Ми знаємо. Я хочу прокоментувати, якщо можна, чи вас ще продовження. На сьогоднішній день генеральний план не проходить не тільки процедуру громадських слухань, а проходить і комплексну державну експертизу. І оці питання стосовно створення на цій території природно-заповідного фонду піднімалися вже навіть на рівні Міністерства екології і в їхніх зверненнях, а також піднімалося питання і на експертизі. Але тут який є нюанс? На сьогоднішній день встановлених меж по природно-заповідному фонду немає поки що встановлених. Що це мається на увазі? Є розроблене обґрунтування, ми з ним ознайомилися. Це обґрунтування, яке нам навіть надали експерти. Є рекомендації, де будуть встановлені ці межі природно-заповідного фонду. І навіть коли ми розробляли схему районного планування, нам Міністерство екології надало вихідні дані, де сказано, що Чернечий ліс, як воно по-правильному буде називатися, буде створений на основі лісфонду Боярського, але де чіткої межі немає. Надані були схеми, які зроблені в масштабі, там, я не знаю, чи 50-тисячному, чи сотому на А3, які фломастером, вибачаюся, показано, де ця межа. Але чіткої роботи не було проведено. Тому, враховуючи те, що, звичайно, це так само є загальнодержавні інтереси по створенню цієї природно-заповідної фонди, ми показали, як резерв, ось цю територію, що, можливо, при відповідному обґрунтуванні та оцінці цієї території, можливо, створення там природно-заповідного фонду. Але проєктувати я не маю права там природно-заповідний фонд, тому що не я є спеціалістом, який оцінює якість. Які оцінює цінність цієї території. Розумієте, не я оцінюю. Це відповідні експерти, відповідні фахівці виїжджають на територію і оцінюють. Ви, мабуть, так само більше маєте повноважень, ніж я по цьому.
Ви не так зрозуміли мою репліку. Я кажу про те, що це вже смарагдова мережа. Вона вже затверджена в грудні 2019 року. Додаток затвердження Єврокомісії вже лежить в Боярській міській раді. Наскільки ви не вмієте, мабуть, шукати самі, я принесла вам і роздрукувала. Будь ласка, читайте. У вас є чіткі межі? 6 тисяч гектарів. Це Боярський ліс. І навіть на сайті НУБІПа раніше висіла карта, де саме оця територія, яку ви плануєте змінити на парк, тобто зробити там доріжки, знищити природний ландшафт, ну, змінити його, зробити непридатним до тих метою, яку створювала смарагдова мережа. Тобто ми зараз обговорюємо зонінг. Це цінна природна територія. І про це знає і НУБІП. У них ця територія позначена як особливо цінні для збереження ліси. Там не можна зробити зону, оце R3. Там що можна робити? R1. Розумієте? Зрозуміло. Ваше зауваження прийнятне. Ми зрозуміли, ми передивимося регламенти цієї зони і передивимося допустимі види використання. Можливо, неможливо, а скоріш цього, що з цієї програми ми просто допишемо режим використання і для того, щоб функціонувала ця зона саме як природозаповідна. Вона вже природозаповідна. Вона ще поки рівня. Не встановлені межі, розумієте? Юридично немає встановлених меж. Ми не проти показати, ми би зацікавлені в цьому, розумієте? Ці межі викладені на сайті межі Емеральд України. Можете зайти ознайомитись. Ми дивилися на сайті, ми піднімали ці документи. З експертами ми це питання піднімали і опрацьовували. До речі, це було запитання експерта по екології, і ми дуже довго... Зараз скажемо, Наташа, так, прізвище скажіть, будь ласка. Екології, хто і ваше прізвище конкретно? Називання людей, не посади, а прізвище і хто робив, і хто відповідає. Ну, я можу називати прізвище, коли народився, і затрачувати час. При чому це? Я... Запитання у вас. Також це питання по високоповерхові житлові забудови, будь ласка. Добре, ми передивимося, тому що вже зона житла з'явилася. Чому? Тому що ось тут є садибні, індивідуальне садівництво, тому ми й показали, що це змішана забудова. Але ми передивимося там допустимі види. І останнє зауваження по зелених зонах парку Шевченка, звичайно. У мене дві вимоги. По-перше, щоб об'єднали ці зелені зони і не поділяли як так одна типу планований парк, а друге вже існуючий парк. Ну, це має бути єдина зона, бо вона так історично сформувалась. І друге зауваження, щоб ви не робили розширення оцеї рожевої зони під спортивний об'єкт за рахунок зелених насаджень. Це протизаконно. Там ростуть дуже багато дерев, там алея проходить, там знаходиться галявина, вкрита рослинне насадження. Розвивайте місто, але в межах уже існуючої забудови, будь ласка. І, будь ласка, виправіть оцей рожевий квадратик. Дивіться, стосовно цього рожевого квадратика, вже неодноразово чи 5 разів, чи 10 разів озвучувалося, що ця територія визначена для обслуговування спортивної та культурної зони. Не може бути будівля Прометей без території. Не може бути. Є територія. І ви яка? Під будівлею? Ви зазіхнули на значно більшу територію, ніж там є довкола Прометея. Цей Прометей збудували, зовсім були інші будівельні норми. Зараз це що там було виділено один гектар землі, а ви зараз даєте більше, ніж півтора. А треба під'їзди, треба комунікації, треба... Там вже є, там вже є великий паркувальний майданчик. Я переїздить через паркові місця. Робіть, розвивайте, але не знищуйте зелених насаджень. Проведіть їх ще раз. Стосовно ще раз цієї зони. Як було сказано мною, оцей план зонування ще не дає можливості навіть видати умови обмеження на цю ділянку. Потрібно розробити детальний план. В цьому детальному плані, в цій же зоні, повинно бути забезпечено як мінімум 50% озеленення. І детальний план неможливо буде зробити без цього. Знести тоді будівлю і залишити 10 на 10 будівлю, чи як? Розумієте, ви зараз закладаєте міну повільненої дії. Бо якщо зараз ви це зробите рожевим, потім при обговоренні питання ми що... не зможемо довести, що там розумієте, що територію не можна забудувати на 100%. Є відсоток забудови. І прописано в плані зонування, зона Г4, прописаний відсоток забудови.
які мають бути проїзди, які мають бути стоянки і так далі. Це все визначається детальним планом. Знову з вами збираємося, і ви дивитеся, і кажете, ось тут будуть зелені насадження, чи буде там забудова і так далі. Ви вже детально бачите. Зараз не я, не ви, ніхто не може сказати. Ну, прийде інвестор, поміняється конфігурація, не зміниться конфігурація цієї будівлі. Ніхто цього не знає, тому що не знає, чи є ще реальний інвестор. Розумієте? Але ми повинні закласти територію для обслуговування. І вона має бути на 50% озелена, згідно санітарних вимог. Ну, вимога громади така, що зберігайте зелені насадження. Дякую. Насаджувати їх треба. Насаджувати треба. Не можна знищувати. Так ви що думаєте? Ви що думаєте, що одразу після цього там дерев не Я надію, що якщо міська рада замовить нам детальний план, то ми з вами зустрінемося, і ви нам повірите, що я вас не обманюю. Ні, так діло в тому, що ви знаєте конкретно, ми для вас озвучуємо, ми нікого не боїмося, ні від кого не ховаємося, є норми. Я звертаюся до міського голови, будь ласка, забезпечте збереження зелених зон від теперішніх межах. Ось це і є забезпечення. Це не є. План зонування дає, я вибачаюсь, план зонування вже встановлює регламент для цієї зони, розумієте? Для того, я кажу ще раз, от запитання давали, чому ми робимо план зонування. Відкриваємо пояснювальну записку і написано, що зона така-то має бути, зона лікарні має бути на 60% забезпечена, зона громадських на 50%, навіть промислові підприємства на 30% повинні бути озеленені. Це є вимога санітарних правил, наказ 173. Цього ніхто не відміняв, але для того, щоб не було сумнівів, плани зонування це ще раз прописується. І це буде вказано, і це як закон для органу архітектури та містобудування. Я так розхвилювалася, забула вам нагадати, що я раніше подав, я і Київська обласна держадміністрація, департамент екології подавав документи в Київську міську раду на те, що ця територія є цінна для збереження червонокнижних видів. Ви, однак, ігноруєте цю інформацію. І до цього часу це не враховано. І дивіться. Я вибачаюся, не почула. От бачите, ви не отримали цю інформацію. Не була визначена. Наявність червонокнижних видів там доведена. І рекомендації того, що зелена зона має бути збережена в повному обсязі, оскільки зелена зона є осередком існування цих тварин, її не можна змінювати, теж у вас ця інформація є. І всі посилання на поточне законодавство, на всі норми у вас теж є. Чому це проігноровано? Не можна проводити такі зону забудови по існуючим зеленим насадженням, які цінні для збереження червонокнижних видів. І також ці види охороняються міжнародними угодами. Зрозумійте, ви самі собі закладаєте проблеми на майбутнє, намалюєте по зелених насадженнях, як вони є, і все, і до вас не будуть питань. Зробіть нормально, один раз, ніж перероблювати багато разів. Дякую. Дуже конкретно. Так, Бондарчук Григорій Миколайович, друга лінія, 42-й будинок. Мене цікавить зона, яка йде по вулиці Магістральна, від круга Білогородського і до лісу. Ви зазначили, що ця лінія – це громадська забудова. Я правильно зараз розумію? Ви договоріть, я потім буду відповідати. Да. І зараз прозвучала у вас ще одна фраза. Це йде під реконструкцію. Є така. Значить, перше питання, чи це правда, чи це ні? І як воно узгоджується з правами громадян на свою власність? Перше питання. Друге питання. Як ваш план, особливо, якщо дивитися від епіцентру, з правої сторони, від магістральної? Значить, ця територія входить в охоронну зону всього-навсього чотирьох магістральних газопроводів. Може бути, не буду говорити. Так, там один прибрали нафтопровод. Так як воно це з цим узгоджується? І чи це не є ваша помилка? Чи узгоджено це з Трансгазом? І з іншими, цими самими організаціями. Можна відповідати, так?
Можна ще також от круга в сторону річного, тому що це теж собственники жилья, і ви ставите перше лінію, це ви ставите. Попередньо ще до проведення громадських слухань уже громадяни підійшли і запитали, і ми навіть почали шукати, думати компроміс. Але перед цим хочу розказати історію, чому так вийшло. Значить, на сьогоднішній день до генерального плану є багато вимог. І вимоги державні, які ми повинні враховувати, це самі перші, які перевіряються на експертизі, на містобудівній раді і всіх інстанціях. До завдання на проєктування нам видають лист про визначення державних інтересів, в яких вказано, що ми, як планувальники, повинні врахувати проєкт схеми області та проєкт схеми району. І в цій схемі області запроєктована оця дорога, яку ви кажете, запроєктована по параметрам, там друга категорія, да? Друга Б-категорія. Якщо вона, ця дорога другої Б-категорії, вона створює відповідні санітарний вплив, да? Створює відповідні санітарні зони. Ці зони потрапляють на дачні, садові та деякі навіть житлові індивідуальні будинки. На сьогоднішній день проігнорувати державні інтереси ми не можемо, тому що це наша вимога номер один. Далі йдуть громадські, далі йдуть приватні інтереси. Тому показали, почекайте, я вибачаюся, я просто... Ви не відповідаєте на... Почекайте, я пояснюю, чому так сталося. Це не наша технічна помилка, це не чия помилка. Я пояснюю, чому ця зона була відведена під... реконструкції громадської забудови. Тому що житлова зона в цій зоні заборонена. На сьогоднішній день це є вулиця в межах міста. На майбутнє вона дорога загального користування. Зрозуміло, чому так сталося. Тепер ми передбачили реконструкцію під громадську забудову. В п'ятницю нам були передані звернення від громадян. Ми їх опрацювали. Подивилися, який може бути компроміс. На сьогоднішній день, коли це буде ця дорога другої Б-категорії, ніхто не знає. І чи взагалі вона буде, тому що вона планувалася від круга через лісовий масив на Забір'я для виведення транзитного транспорту. Не наше, це не рішення нашого генерального плану, це рішення вищої документації, вищого рівня. На це вплинути ми не можемо. Але що ми можемо зробити сьогодні для населення? Ми запропонували, що на першу чергу, от на сьогоднішній день, допоки не буде запланована ця дорога, там розроблене техніко-економічне обґрунтування, і поки не буде створена ця санітарна зона, люди мають право там проживати, реконструювати, оформлювати свої земельні ділянки. У разі, якщо ця дорога буде створена, то держава зобов'язана викупити ці земельні ділянки в межах санітарної зони, яка буде вказана в записці пояснення, не накреслені. Тому сьогодні ми вийшли з таким рішенням. Прибрати ми цю зону не можемо, але ми вкажемо, що так, оці земельні ділянки можуть існувати на першу чергу. На майбутнє, коли це буде, Бог його знає, через 100 років, через 200, ми не знаємо. Тобто таке альтернативне рішення ми сьогодні ось разом з громадянами якби дійшли до такого компромісу. А 45-й будинок теж вийде? Друге питання. Так. А яке я вам задавав? А газ. На рахунок газопроводу. Значить, та, проходить тут три відки магістрального газопроводів. Вказана охоронна зона. Ось ви побачите зелена, яка в різних місцях має різну величину. Чому? Ось тут зона становить 250 метрів. Ближче до житлової забудови та дачної. Ось тут вона скорочена на підставі того, що є лист Держгіпромнагляду, перше. Друге, є лист управління магістральних газопроводів та погоджена схема.
ми нанесли цю зону і ще раз звернулися в управління магістральних газопроводів для того, щоб вони нам узгодили, чи правильно ми цю охоронну зону нанесли, на що вони нам дали своє погодження, підпис і печатка стоїть на кресленні. Можемо ці матеріали вам предоставити. І вона не заходить на дачну та садову забудову. От газову дивіться на план, що з лівої сторони, от як ви зараз дивитесь, з лівої сторони громадська забудова. Ні. Тут від дороги, від магістралі. Нижче, до самого лісу. Ось тут. Юрій Миколаївич, вони убрали, вони к нам прислушалися, вони убрали. На сьогоднішній день вони убрали. В п'ятницю вони листи наші отримали. Так, підійдіть, бо я не Далі ще стосовно тут, як то кажуть, на цій ділянці три проблеми. Ну, перша, те, що по охороні зоні газопроводів, це зрозуміло, вона скорочена, у нас є підписи. Друга проблема проходження цієї дороги, як я сказала, альтернативу ми будемо знаходити. Третя проблема, яку створюють гаражі, які напроти. Тобто в них так само є 50-метрова зона, яка проходить якраз по санітарній зоні дороги. Тому оці гаражі будемо пропонувати під реконструкцію, під громадську забудову, для того, щоб не створювали планувальні обмеження. Я просто хочу для протоколу саме до цього питання, про яке ми тільки що говорили, озвучити, що оці будинки, які йдуть по вулиці Магістральній, перші ділянки, перші житлові будинки, вони потрапляють зараз у дві санітарно-захисні зони. Перша зона санітарно-захисна промислових підприємств 3-5 класу шкідливості, це так, як на плані є. Можливо, це від гаражів або немає значення. І друге, це санітарна зона акустична від автодоріг, від тих обмеження 3. Ми просто мешканці цих районів просимо зафіксувати, що наразі ця дорога не має статусу державного значення. І допоки вона його не має, ми просимо відмінити всі санітарні зони в цьому кресленні і позначити це, написати, що вони можуть з'явитися на ньому після того, як ця дорога отримає статус державного. Так, звичайно. Тільки після, не до, щоб ми зараз його не отримали. Тому що це дуже знижує комерційну вартість і ділянок, і наших будинків, якщо ми захочемо їх продати, припустимо. І це просто порушує майнові права людей, які там живуть. Можливо. Але щоб не було так, що зараз люди, які хочуть купити ділянку або, припустимо, мій будинок, якщо я захочу його продати, бачили, що він вже в санітарній зоні, тому що, розумієте, це просто порушує майнові права. І друге, так, оскільки за законом не можна розміщувати санітарні зони по вже існуючим об'єктам, яким ці зони суперечать, ми просимо не ставити санітарну зону по гаражах. Я ж сказала, що гаражі – це третя, друга проблема. Я просую цю інформацію для протоколу, що ми просто, це є підставою для позову судового, і ми не хочемо зовсім судитися з містом щодо того, що ви порушуєте наші майнові права. І ще одне питання саме по зонуванню. Ви сказали, що зараз вся ця ділянка, яка раніше була закреслена червоним і йшла під комерційну забудову, або громадську забудову, зараз вона закреслена зеленим, і ви кажете, що в перспективі вона може. Вона може бути, та в разі... Мене цікавить, яка ця перспектива, в часових межах, і приблизно, хоча б це місяців чи тижнів. Схема області, території, так? В них там напрямків багато наплановано, різних напрямків, міжнародних, загальнодержавних і так далі. Я би сказала, багато з них і лишні. Але вони є і вони заплановані. Коли це буде будівництво, ніхто вам не скаже. Тим паче, якщо це будівництво буде через лісовий масив, я вас розумію, але якщо ви зараз приберете санітарні зони, те, про те, що ми говоримо, то ці ділянки вже не мають потрапляти під реконструкцію зараз. Тобто вони можуть потрапити туди
після прийняття. Звичайно, ми ж такі з вами розмовляли. Зараз їх закреслюємо. Давайте їх розкреслюємо. Ми з вами альтернативу коли знайшли? Сьогодні? Я не встигла перекреслити. Але діло в тому, що... Вони просто не будуть закреслені зеленим, якщо в них приберуть санітарну зону. Не вірно? Так, ми ж такі, да, звичайно, якщо ми залишаємо зону, то вже є обмеження. Тобто, якщо ви приберете обмеження, ви залишите ці ділянки? Да. Обмеження єдине, що хочу зауважити, що обмеження, допоки не будуть реконструйовані гаражі, обмеження то воно є, воно діє. Ми показували два види обмеження. Ті, які діють, і ті, які пропонуються до закриття у разі ліквідації об'єкту шкідливої дії. От у нас є навіть умовне позначення – санітарні зони, які закреслені. Тобто, коли гаражі зносяться, ця санітарна зона зноситься, зникає. Ну, там, припустимо, зараз вона яка там фіолетова, ви перекреслите ту, яка буде знята. Да, у вас, у вас, виходить, буде ось така зона жовтенька, як показано, але буде одне планувальне обмеження від гаражів, тому що вони є сьогодні, вони діють. Але вона буде закреслена. Тому що ми її... Буде знята після того, як місто вирішиться. Так, тому що потрібно реконструювати гаражі, тоді санітарна зона пропадає. А так і зони реконструкції, тобто зеленого цього ж вже не буде, якщо ви знімете санітарну зону? Зеленого не буде, буде жовтим. Дякую. Молодець. Добрий день, Старкова Олена. У мене питання, знову ж таки, по парку Шевченка. Тому що, і воно, я так зрозуміла, я уважно слухала попереднє питання і попередні відповіді, воно знову стає актуальним. Справа в тому, що на громадських слуханнях по генплану в мене є фотографія того, що було показано тоді, яка територія була заштрихована біля кінотеатру тоді, на громадських слуханнях. І що було так само, як зараз ви людям обіцяєте, що отут заштрихуємо так, отак, отак і отак, що ми ваші зауваження врахували і все буде добре. В результаті зараз ми бачимо, що територія заштрихована червоним, рожевим кольором значно більша, ніж та, яку нам показували на громадських слуханнях по генплану. Вона більша. Олександр Олександрович. Ну, діло в тому, що ми підозрювали, що сьогодні буде більше питань по генеральному плану, ніж по плану зонування. Тому взяли з собою креслення, проєктне креслення генерального плану. Можемо звірити. Це генеральна, це ще і публікація була до проведення громадських слухань. Після того, як скасували детальний план, ми прибрали цю територію. Ви прибрали і зробили більше. Ви зелену зону зменшили. Я вибачаюсь, може ви, Наташ, може підійдете туди, а може люди хай продовжують, бо це дуже... Якщо у вас є питання, У мене репліка просто з приводу того, що обов'язково буде враховано. Буквально дуже коротко. Хронологія подій. Справа в тому, що питанням парку я займаюся з 2014 року. Значить, в 2014 році на сесії тодішньої Львівської міської ради, яку очолював пан Добрівський, пан Зарубін так само приходив з плакатами і так само говорив про те, що ми збережемо парк. В 2018 році навіщо він вийшов і сказав, я нічого зробити не можу, крапка. Півтора роки було витрачено купа часу і фінансових ресурсів на те, щоб судитись з Боярською міською радою, юридичний відділ якої прийняв сторону забудовника. Півтора року ми витратили на те, щоб довести, що громада таки хоче, щоб не було там житлової забудови. Зараз, 2020 рік, три місяці до виборів, пан Зарубін знову каже, я врятую парк Шевченка.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого ми маємо вірити, що дійсно буде врахована, вибачте, я зараз вже до вас, звертаюсь. Чому ми маємо вірити, що дерева, здорові дерева, великі дерева, які висаджувались боярчанами, будуть збережені, враховуючи те, що там зонінг, громадська забудова? Тому що всі повинні діяти в рамках закону. Що таке план зонування? Абсолютно правильно. Це містобудівний закон для міста, для громадян, для органу архітектури та містобудування. Це закон, який каже, що в цій зоні може бути, який відсоток забудови, який відсоток озеленення. Це закон. Яким чином забезпечити мені, як проєктанту, те, щоб зелена зона зберіглася? Тільки таким чином я повинна вказати регламент і написати, що в цій зоні 50%, як хочете, будуйте, але 50% повинно бути озеленення. На громадських слуханнях по генплану ця територія вдовж вулиці Свободи була показана зеленим. Вона була чітко говорили про те, показана. Ви говорили, вона була зеленим. Вона була чітко так показана. Були ЗМІ. Всі фотографували на телефон. Ви показуєте якусь схему, ще, яка була опублікована до проведення громадських слухань, до врахування всіх зауважень. Все було показано на громадських слуханнях. Але перше, що сказав пан така Зарубин, схема не що була це помилка, показана. Що це помилка і що це буде виправлено. На громадських слуханнях була вказана ця територія. Територія громадської забудови буде притул до вулиці Свободи, не було озвучено. Це генеральний план, ще раз повторюся, не показує будівлю чи параметри будівлі, а територію для обслуговування, яка так само повинна бути озеленена, бо чуйте. Ну маніпуляція, не маніпуляція. Якщо не відвести територію для обслуговування комплексу, то цей комплекс і залишиться руїною. Ну хай залишається руїною, як для вас так краще. Ні, руїна там через те, що у вас 50 років немає генерального плану, от і все. Доброго дня. Мене звуть Назаренко Андрій. Більш, напевно, зауваження на майбутнє, більше репліка до міського голови. Я хочу зазначити, що щодо парку Шевченка, як було видано під парковку про метелю 1,1 гектара землі. Позачергова сесія на 9-ту ранку о 8.30 нам видають папірець фото, по якому ми виділили в оренду 1,1 гектара землі на 49 років. Сміттєсортувальна лінія. Без громадських обговорень, без конкурсу, без документів. Виявляється, віддати 8,1 гектара землі на сміттєсортувальну лінію на один документ, заява. Надайте, будь ласка, нам 8,1 гектара землі. Крапка. Більше жодного документу, який би підтверджував технологію, вид використання, які будуть принципи, об'єми, по якій ціні будуть проводитись дані роботи, нічого цього не було надано. На генеральному плані, на обговореннях, як попереду до мене сказала колега, було враховано 1,1 гектара під парковку. На сьогодні, після того, як нібито врахували всі наші зауваження, 1,1 гектара перетворився десь 1,5-1,6. І ось у мене питання, Олександр Олександрович. Ви кажете, що пан Добрівський виділив 0,7 гектара. Але ви ж розумієте, що це дуже схожа схема, як точно також без документів виділились 0,7, а ми зараз виділили 1,1 і 8,1. І ви кажете, що раніше було виділено 0,7, а на сьогодні ми майже віддаємо ще 1,5 гектара зелених насаджень під громадську забудову. І те, що ви не дослухаєтесь до громади, ви робите всі підстави, щоб після прийняття даного генплану протягом півроку максимум дане рішення буде відмінено, оскільки є купа порушень.
Тому, Олександр Олександрович, звертаюся до вас і прошу вас, все ж прийміть і дослухайтесь до громади, оскільки ви отримаєте не генеральний план, а чергові витрачені 2 мільйони, хоча могли це зробити і прийняти генеральний план ще в 2017 році. Запитання. Джаошвілі Владислав, магістральна скоп'я. Два питання. Цікавить доля мешканців 23-ї по 40-ву лінію, які потрапляють у 50-метрову зону. І друге, згідно плану там є деякі неточності. Також стосовно і моєї ділянки, і сусідці те ж саме. Де можна узнати більш детальну інформацію і як її виправити? Давайте я вам покажу. Організації «Зберегли господар плюс». А питання моє стосується того, що у відповіді від 18.03.2020 року, яке ми задавали саме по долі території 14 гектарів по вулиці Довицького, це колишня колгоспна, району 4-ї школи, було вже прийнято рішення і сказано, що пропозиції, які надходили в період громадських обговорень, були вже враховані, і там виділено ці 14 гектарів під багатоквартирну житлову забудову. Питання таке, пропозиції, це людей пропозиції були, мешканців міста Боярки, чому не врахували 300 городників, які входять їх думку, які входять в цю громадську організацію, які користуються городами 30 років, абсолютно не були враховані, де оприлюднені на сайті ці пропозиції, рекомендації. Мене цікавить просто доля цих 14 гектарів. Стосовно цієї території, що передбачена під багатоквартирну забудову, були звернення власників земельних ділянок. Там немає власників земельних ділянок. Є всі документи, що установчі надавали. Де оприлюднена ця інформація? На сайті я шукала, вчора витратила час, немає жодних. Звернення всі є. Чому ви не оприлюднюєте? Частина була врахована, частина не була врахована, так як вона потрапляє в охорону дому газопроводу. І
справи, наша відповідь є офіційна. Дивіться, ми б хотіли ознайомитися з цими пропозиціями, коли це можна зробити і де це можна зробити. Тому що у нас справа на сьогодні і перебуває в Верховному суді по даному факту захоплення земельних ділянок і передані їх у приватну власність заведена кримінальна справа. Тому ми б хотіли побачити, за чиїми саме пропозиціями були надані. Ради. Так, і у мене таке дуже величезне побажання. На сайті давайте більше інформації про громадські слухання. Треба завести окрему сторінку про громадські слухання. І дійсно, щоб це було все. Проекти там розміщати. Тому що саме така карта розміщена, але для людей, які мають зір вже поганий, то дуже погано це все читати. Там абсолютно не можна нічого прочитати. Немає проєктів. І хотілося б, щоб це все було на сайті. І коли саме ми можемо ознайомитися? Тому що у нас триває розгляд в цивільному процесі, нам треба ці документи. Можна буде, так, у вас взяти? Дивіться, ми написали, нам підписку. Ні, ми вам по факту дали відповідь, яке функціональне призначення передбачено ця територія. Правильно. Ми вам дали відповідь, дуже коротко. Я вважаю, що без поваги до 300 це такі городники. Зверніть на це увагу. Це велика громадська організація, яка займається городництвом 96-го року. Зверніть увагу, це в основному люди похилого віку. І врахувати їх думку потрібно. Там, де бородництво активно зараз знаходиться, якраз вони знаходяться в охоронній зоні магістральної дороги. Славишкові, там, де були зняті обмеження охоронної зони майстерів, ця територія попала, ця територія була визначена громадською забудовою. І ці ділянки були від громадян. Надходжене звернення щодо включення цієї території. Ми до міста та передбачення. Ще одне питання. Я перейшли до оздоровчого комплексу на Сабоєцьку. І воно всі ресторани, магазини, базари все повідкривалося, там оздоровчий комплекс. Ще карантин. А коли буде? Коли знімемо? Від чого це залежить? Ну, ви знаєте, мені це вже питати буде. Дякую. Володимир Кривко, член правління, це організація, ми маємо такий негатовий результат. 14 гектарів, які 10 років вже 7 у двом проблемі, зараз останній план Верховний суд. Але, яка не подивили всі вам так, дякуючи Добрянське, він зараз живе не в Сокраєнському інцидентні, а в Сокраєнському. Колишній голові, незаконно, державні акти, ті, що до вас вже прийшли, я буквально за цим вечором, бо я про це не говорив, повідомлю прийняти. Людей України, космоса, добачення, отой, я кажу, мастерчик на цьому часу. Дивилося там його. Це ущербне технологія. Але паралельно і кримінальне провадження. Завтра я у слідчу, до Франції. А що там Верховний суд? Боїться, не може, зараз нічого не розбирає. Але справа в тому, що вже і ключі. Це звані телеканали. Це все розповідає. Голосно, нічого не вийде. Тут 14 гектарів, не продумайте, бо зараз це гарний шматочок. Вона підпоїзує. Запитання таке, яким чином ви можете розписуватися цю землю, яка не заснула в Україні, яка ще не відома, бо Верховна Рада, мабуть, дивиться на розподіл цього, що приєднання чи розмежування землі внутрішньої землі. Ви не будете спокійно, вона не буде. Ми самі там приймемо, земля, дата Петрівської, вона сказала, це наша земля.
Бойовики є там можливо. А ви ж у першому. На ваше доповідь чи запитання можу тільки добавити те, що не генеральний план, не план зонування не розглядає чия власність. Не розглядає. Дає тільки можливість на майбутнє забудувати чи ту, чи іншу зону під ту, яка визначена генеральним планом. Я не знаю, чи це земля суда, чи це земля чиї власності. Ми показуємо, під що доцільно було б її використовувати. Далі. Сьогодні вже звучало питання по межам. Генеральний план визначає не тільки існуючих межах, а й перспективи. Ми показали ці території в перспективу. Так, ми вважаємо так само, як ви сказали, що це перспективні території під житлову забудову. Ми їх показали в перспективну межу, але після затвердження генерального плану буде розроблятися проєкт землеустрою щодо встановлення меж. І тоді будемо узгоджувати з усіма власниками. І якщо якісь власники напишуть, що ми не хочемо, то їх ніхто ті межі не затягне. Розумієте? Але я розумію вас, ваше занепокоєння, але я не володію інформацією стосовно всіх судів і власників і так далі. Це не мої вже задачі. Ваші завдання, але якщо ви сказали, що всі заявлені, я просто, розумієте, дивіться, я ж не знаю, оці території, які показані в генеральному плані, оці звернення є. Я ж не знаю, про які ви територію кажете. Ми будемо читати школою, вірні за посадки, до стику з першої ле. Я вибачаюсь, просто ще багато задівався і людей, які хочуть задати запитання. Ви зараз задаєте питання, яке не відноситься до проєкту зонування території міста Бори. Це питання потрібно було задавати на етапі проведення громадських слухань по проєкту генерального плану. Дякую. Я ще хочу доповнити, ніхто ж не забороняє використовувати як городи. Так ніхто ж не забороняє планом зонування чи генеральним планом використовувати під городи. Це ваша існуюча власність, ви нею користуєтеся. До чого тут генеральний план і план зонування? Доброго дня, шановні присутні, шановні представники Горської ради. На часі дуже гостре таке і викликає резонанс в нашому суспільстві, ви чудово це розумієте, знаєте. Питання стосується цієї світу соціальної стані. Тобто дивіться, в чому виникло питання? По-перше, питання виникло в тому, що люди не обізнані, що саме там буде. Той ролик, який ви відзняли і в Фейсбуці, ну, в соціальній мережі витвори, тобто він не несе інформативності і не має такого, як то кажуть, діалогу. Це більш такий монолог. Да? Моя пропозиція, поки не включати до озвучування, провести слухання з громадою окремо по цьому питанню, заслухати всі пропозиції, вислухати конкретно по темі, тобто щоб це був діалог, щоб ви почули людей, щоб ви змогли визначитись, як вести себе з інвестором. І ще, Олександр Олександрович, таке питання. Чи розглядалася можливість створення саме комунального закладу? Якщо ми говоримо вже про об'єднану територіальну громаду, чи розглядалося питання, да? Наприклад, створення комунального закладу, да? Ну, чому люди, наприклад, да, більш довіряють комунальному? Ну, тому що це знаходиться в громаді і буде мати, ну, наступний голова чи депутатський корпус, да? Він буде мати вплив. Тому що у багатьох, і ви це розумієте, ну, так само, як і я, є така, ну, як і впевненість, тому що якщо буде це приватно вже викуплена земля, да? Ви розумієте, що нам вплинути потім і змінити якісь буде дуже тяжко. Тому я пропоную, щоб ми зібралися окремо по цій темі, провели зустріч з громадою і в
діалогі визначились і зрозуміли, як нам бути і як взагалі правильно все буде виглядати, щоб це щоб не було громадянського конфлікту. Дякую. Я відповідаю, повторююсь вкотре, що дане питання в генеральному плані було враховано ще з 16-го року. І ми проводили тричі громадське обговорення генерального плану. Спочатку ми проводили його з одним розробником, потім двічі проводили вже з новим. Але ці громадські обговорення були з 16-го року. І сортувальна станція, яка має бути у нас в нашому місті, про неї знали ще з 16-го року. Єдина різниця, що в 16-му році не було виборів і ніхто не підігрівав цю ситуацію. Всі нормальні люди розуміють, що безпечне сортування і безпечне поводження з нашими з вами відходами ми, як міська влада, маємо зробити. Да, ми пішли на це навіть у передвиборчий рік. І я розумію, що це непопулярно, і одразу наші опоненти, а саме ті, хто були генератором ідеї побудувати сміттєспалювальний завод в нашому місті, ось він. Проєкт, який був розроблений в 2018 році, заводу сміттєспалювального. Ідеолог був Гедуліанов, навіть не Смірнов. Зараз це просто приватна боротьба. І інвестор, який мав будувати цей завод, також був приватний. Тут є люди, які були зі мною, навіть Андрій, на зустрічі. Якщо б тут був пан, ну, команда Гея бачу, а самого пана Гея не бачу, я б у нього запитав. Чи не хоче він згадати нашу зустріч, коли ми збиралися з інвесторами, з оціма, з Сірновою, з ним, в, як це називається, на окружній, 7-7 такий запит. Я думаю, що він згадав би, як він втюхував нам цей сміттєспалювальний завод на 90 тисяч тонн на рік для всього району. Зараз же ж під вибори, це гарна тема, тільки для того, щоб цькувати мене. А я це доведу до кінця, і ви побачите, що це дійсно безпечне сортування сміття, і це буде інвестиція, і тоді вона була приватна, і зараз вона буде приватна. І чому ви питаєте, не комунальна? Тому що навіть першочергове інвестування, першочергове в мобільну станцію, це більше ніж 100 мільйонів гривень інвестицій, які має приватний інвестор витратити. Це тільки на сортувальну станцію, яка планується, що буде першочергово побудована, а саме мобільна. Тому що процес будівництва – це процес не сьогоднішній. Це мінімум 2-3 роки буде тільки проєктування. Ми не про що ще навіть не говоримо. Ми не знаємо, як далі і хто буде готувати, бо це детальний план. Це купа-купа документів, які і міська рада в тому числі має прийняти перед тим, як піде проєктування цієї сортувальної станції. Але ми сьогодні вже думаємо і з 16-го року почали думати. Мені просто соромно, що людина, яка була також в цьому задіяна і ініціювала цей процес, зараз ставить палатки і каже сміттєзвалищу ні. Я також там підпишусь і я приймаю це рішення, що сміттєзвалищу ні. Тому що зараз у нас на кожному майданчику сміттєзвалище. У нас посадки, зайдіть, сміттєзвалище. У нас, ви ж бігаєте, знімаєте поля, сміттєзвалище. І от саме для того ми і приймаємо ті рішення, і мені не соромно їх приймати. І я як ходив пішки по місту Боярка. Я й сьогодні і ходжу, і буду ходити далі. І повірте, що ваші одеські
куратори там не хотіли, і які б вони там речі для себе не ставили, бо ярчані умні люди, дуже розумні люди. І вони все бачать і розуміють. Я зараз думку громади наголошу, до чого тут ви порівнювали заходи. Питання до як якісь? Так, звичайно. Чи враховувалася логістика по трафіку автомобілів? Логістика, це ви маєте на увазі фігіянки? Воно пов'язана з цими сортувальні станції. Чи розробляли, чи... Я не зрозуміла питання до кінця. Логістика, що ви мали на увазі? Ну як будуть, яким графіком будуть заїжджати до нас ці сліпки ходи? Ще хочу доповнити, ще навіть... Дивіться, секундочку, я вам відповім, хоча це не питання до, навіть не до генерального плану. Розробляючи детальний план, я рахую, що ця робота трішки передчасна. Чому? Тому що спочатку для такого об'єкту ще робиться схема очистки, санітарної очистки території, де прокладаються маршрути, по яким буде проходити сміттєвоз і так далі, і так далі. Ну, так я вам відповідаю, що такої схеми на сьогоднішній день ще не було розроблено. На сьогоднішній день в нас є закладено цей момент генеральний план, план зонування. Далі, слідуючий етап, це знову ж детальний план в комплексі з цією схемою, яка показує, де рух транспорту, які об'єми і так далі, і так далі. Дивіться, Олександр Олександрович, це дуже важлива тема, ви розумієте, да? Я так само і всі берчани, ніхто не хоче поряд мати таку екологічну, все одно це буде завтра. Тобто це питання, ну, яке найбільше хвилює, да, я розумію, що можна зробити ці там технічні, як розповідав ваш опонент, там цей колега, що він казав, що там будуть витонуватися оці порти, тобто там вихід сточної води він не буде. Але питання, чи розглядалася інша ділянка саме по цій світі сортувальних станцій? Не там саме біля цих очисних споруд, а в іншому місці. Від у нас є, наприклад, місце, от, частина, яка виходить на Одеську трасу. Тобто там логістика буде краще. І там, ну чому? Там біля, з одної, дивіться, там з одної сторони болото йде, а з іншої сторони там кладовище. Ні, там територія університету йде, так? Да? Коледжу. Це повністю акт коледжа. Так, да, це власності коледжу. І тим паче там іде шкіл нове, житлова забудова. Ми не витримаємо такі санітарні зони. А ця територія була обумовлена тим, що вона вже знаходиться в багатьох планувальних обмеженнях. Якщо підійти, ознайомитися більш детально з кресленнями, ви побачите. Я бачу. Планувальних обмежень море, і нам для того, щоб витримати санітарну зону, ми закладали якомога більшу для того, щоб ми всі показали відстані там до житлової забудови. Ми показали максимально там 500-метрову зону. Ми показали, що ця ділянка може витримати 500-метрову зону. Тобто це... Олександр Олександрович, я зрозумів, як нам зробити, узгодити час та місце проведення саме громадських обговорень саме з цією темою? Бо це тема дуже резонансна. Я думаю, коли це буде внесення змін до цього детального плану, скоріш за все. Ви ж плануєте внесення змін до цього детального плану? Громадські обговорення в будь-якому випадку будуть проходити, коли буде розроблятися детальний план саме будівництва. Зараз ніхто нічого не почав і не збирається будувати. Тобто будуть не одні громадські обговорення, буде і експертне обговорення, і багато-багато чого ще буде пропрацьовано з громадою, щоб вони розуміли, що там має бути, звичайно, в якому вигляді, і щоб люди знали, що воно буде безпечно. Ви думаєте, що я хочу зробити в своєму місті об'єкт? Але обмеження інформації взагалі в цілому, да, для людей, от, воно створює такі зараз, питання, на які треба почути відповідь. Я розумію, але зараз, щоб ви розуміли, ніхто нічого не продав, тому що ну, багато хто там розповідає. Ми надали попереднє погодження. Зараз це питання поки що зупинене. Тобто готується якраз вся інформація, будуть проведені експертні кола з
екологами, з спеціалістами всеукраїнського масштабу, які будуть ну, надавати якісь пропозиції саме по тому, як зробити це безпечно і ну, найкраще для нашої міста. Люди просто навіть не розуміють, як воно виглядатиме це. Тобто то, що розповідали... Все покажуть. Да. Трошки коли пізніше, вже буде запізно, це... покажуть. Ні... Тоді вже, коли вже все затверджено буде, так, ні, пане? Ніхто ж нічого не затверджує. А коли? Це, де, а що це? Буде ще робитися детальний план будівництва. Це ми кажемо тобто про місто. Тобто він вже буде робитися? От коли ну, воно буде а робитися... А якщо люди проти цього, то коли їм висказувати свою думку? От тоді треба буде говорити, що тут може бути, тут не може. Ми зараз не говоримо про будівництво якогось заводу. Ми показуємо територіально в генеральному плані, що там воно може бути, і земельну ділянку, яку нам передав район, послухайте, і ділянку, яку нам передав район своїм розпорядженням від 13 травня 2017 року, вони саме для підсміттєсортувальну станцію її передали. Під сміттєсортувальну станцію є чітке визначення, розпорядження голови районної адміністрації, і ми під це визначення її прийняли. Після того почали робити проєкт детального плану, і наступним етапом ми мали проходити громадські обговорення. Але ми їх зупинили, ми тоді, якщо пам'ятаєте, розпочали процес об'єднання з селом Забір'я. І в цьому об'єднанні район був дуже проти, перестав фінансувати наше місто, і два роки Боярка не отримувала жодної копійки з районного бюджету. Хоча за два роки ми з вами сплатили податків наших з вами ПДФО, це податок з доходів фізичних осіб, 600, ну майже 600 мільйонів гривень. Ми не отримали жодної копійки на інфраструктурні проекти нашого міста. І ми зупинили і цей процес проєктування далі, розроблення ось цього сміттєспалювального заводу. Ми повністю змінили сміттєспалювання на компостування, і зараз повністю вся Європа, весь світ працює по цій технології, це саме сучасне компостування, сортування. Ну, я ж кажу, тих, хто спалює, але ми не хочемо такого Олександр, робити Олександр, в нашому місті. Олександр Олександрович, ще такі питання. А коли, ну, ви можете зорієнтувати, коли саме можуть пройти оці громадські слухання? Я не готовий сказати, приблизно. Це буде залежати від інвестора. А ось це розпорядження, про яке я ну, кажу. Ось тут підпис Смирновою, а ось 23 травня 2017 року. І передати виконавчому комітету Боярської міської ради функції замовника з розроблення детального плану території, будівництва сміттєсортувальної станції і скогенераційної теплоелектростанції, це є спалювання когенераційної теплостанції, і тепличним комплексом. І друге питання – доручити виконавчому комітету Боярської міської ради забезпечити проведення громадських слухань, до яких ми не перейшли, тому що ми проти реалізації цього проєкту. А ви зверталися до РДА з цим проханням? Ну, як ви повідомите через мережу суду, чи як ви це повідомите? Ну, ми особисто вам зателефонуємо і скажемо, коли будуть такі громадські слухання. Да. Тобто, можливо, навіть попередньо на наступному тижні буде вузьке таке експертне коло, куди ну, ми можемо там запросити хоча б добре. До 10-20 активних мешканців, ну, які зможуть задати питання. І я думаю, що ми ну, щось спробуємо зробити навіть на наступному тижні. На наступному тижні. Все добре, чекайте до нас. Вона так була згенерована спочатку самого і виділена районом. Тобто це сформована ділянка з детальним планом.
Там по технології є. Дивіться, коли воно буде проєктуватися, буде показано, під що буде розміщено ця земля. Дякую. Які питання по проєкту? Технічне питання. Для того, щоб зробити гарне відео, якщо ви тут не дали підключитися, як я можу вам довідатися? Ми змогли, ми включили там магазин. А чому я тут не можу включити? Чому не можна взяти звук, щоб був гарний звук для глядачів? Так, це ваше питання відношення до людей. Розумієте? До всіх, хто буде це бачити. У мене до вас немає довіри. Спасибо. У меня уже не вопрос, а выступление по теме нашего сегодняшнего слушания. То есть глава громадской спилки по 16, наше объединение входит собственники земельных участков от улицы Крещатик до 13 объединения. Более какие-то понятно, что нас и волнует изменение права собственности, то есть решение, в принципе, их права пользования земельной делянкой вдоль улицы Магнитарки. При этом вызывает удивление, почему не смещать эту зону в сторону гаражей временных тимчасовых колод, и которые не дают права на приватизацию, почему в сторону земельных делянок, которые приватизованы и отриманы будут больше 20 лет тому назад. Это все питание, которое... Вы врегулировали его. Ну, ми поки цього не врегулювали, ми це не бачимо. Тобто ми, понятно, що наші жильці вважають проти такого змінення селювання. Скажіть, товариші, що таке генеральний план? В принципі, генеральний план зонування – це той базовий документ, ісходя із зон, якого потім рисується генеральний план. Хоча у нас воно призводить... Да, ну, у нас произошло наоборот. То есть сделали генеральный план, а теперь под него подгоняем зоны. То есть что такое вообще зонирование и самодокументация по нашему городу? Ее делается для чего? Для того, чтобы жильцам города обустроить свое существование в городе комфортно. То есть его делается для себя, для тех, кто здесь живет, а не для тех, кто приедет с Запорожья, с Донецка, с Луганска, либо откуда-то. То есть мы решаем вопрос своего благосостояние своего благоустройства проживания в городе Борта. Что мы видим на территории? То есть предлагается застройка жилыми высотками, при этом, что у нас половина населения сейчас выезжает в Киев работать, мест рабочих нет, мы предлагаем еще увеличить на 10-15 тысяч человек. При этом даже я посмотрел смешную дату, данные о том, что нагрузка на посещение больницы не планируют увеличивать. Как было, так и остается при росте численности 15 тысяч человек. То есть увеличивается пенсионер, увеличиваются дети, ничего развиваться не планируется. В этом смысле, но при этом город-администрация даже понятия имеет, для кого будем строить. То есть что у нас есть только численность населения, требующих квартир, я этого не слышал и не получил такого ответа. Очень проблемный вопрос, который у нас возникает с парком Шевченко. Красиво размещенная информация Зарубина на Фейсбуке о том, что они перепрофилировали розовый квадратик от жилой забудовок под громадскую, то есть спортивную развозрачный комплекс. Но мы прекрасно понимаем, что вопрос стоит о том, чтобы зеленая зона сохранилась, а не застраивалась. Ведь мы же понимаем, что парк Шевченко и на нем стадион. Стадион это не парк Шевченко, это уже уничтоженная зеленая зона. То же самое, когда будет увеличена стройка, то понятно, что парк Шевченко уже там два раза в день будет все равно настоящий. Теперь, я не нашел, по крайней мере, здесь информации, если мы собираемся увеличить на 15 тысяч человек, рабочих мест у нас нет, значит мы планируем все ездить в город Киев. Где у нас трассы, где может ездить большегрудные автобусы на город Киев, или опять бы маршрутками 15 тысяч перевозить? Где у нас хотя бы железнодорожная станция от Боярки, которой нет? У нас в Боярке ни одна электричка не ходит в город Киев. При том, что раньше ходило 6 штук. А мы увеличиваем на 15 тысяч человек. Можно это не пытание, не надо. Это мое выступление. Так дело в том, что... Так вы наводите факты, не зрозуміло звідки. Вы генеральный план дивились? Это мое мнение по этому гонтану. Поэтому
У вас дуже багато претензій по парку Шевченко, багато претензій по мусорці, багато претензій по магістралці, багато претензій по огробленню санаторія Барвіна, де високі ті многоэтажки построїть. Поэтому эти вопросы спорны, и есть смысл вынести их на обсуждение, на голосование среди жителей, прежде чем самовольно утверждать их в каком-то решении 30 человек. Поэтому мое мнение полностью, не, полностью отказаться от подтверждения плана зонирования и провести новую переработку документации, исходя из тех предложений, которые люди дали. А вы просто ответили, что а-ля-ля, о-ля-ля, как хорошо мы будем жить в светлом будущем, при этом что вас не будет. Что такое стадион? Что за сказки про стадион, про бассейн? 15 лет бассейн частной собственности. Ни камешка не сместилась под его строительство. Вы сейчас рассказываете, что инвестор будет его строить. Это частная собственность. Если денег нет, он не построит. Что такое про мусорник? Вы отдали мусорник фирме, которая создана в октябре месяце с капиталом 100 тысяч гривен, а просите 100 миллионов на его инвестиции. Что вот это за рассказ? Где у нас рядом с Тарасовки в новом работе с местом? Как вы красиво говорите, сметы переробленные станции. Где работает? В каком городе работает? Вот это будет первый эксперимент на всю Украину. Поэтому я предлагаю отказаться от такого плана. Моя думка, что вам нужно все-таки ознакомиться с генеральным планом, материалами генерального плана и приводить для людей ті факти, які є реальними і які є на сьогоднішній день, а не ті, які ви собі придумали і зараз озвучили. По-перше, перспективне населення. Кожен з людей зараз може ознайомитись на сайті, воно складає не 15, а 9 тисяч населення. По-друге, нашим інститутом розроблявся детальний план території лікарні, яка пропонується збільшення місткість на 500 місць. Чому ви ці факти не приводите? Ви приводите факти, які вам подобаються, чи які ви хочете донести неправдиві до людей. Ну, я, чесно кажучи, не планувала емоційно виступати, але мені прикро, що мені, як проєктанту, вказують, що в нас все тут порушено і все не передбачено. У нас передбачені транспортні коридори, передбачені розв'язки в двох рівнях з Одеською трасою, проколи. Всі ці схеми пройшли експертизу. Ми отримали два зауваження, ми їх врахували, все. Але казати, що нічого не зроблено в генеральному плані, я вибачаюся, це зовсім некоректно. Я вибачаюся, але ви отримали більше, ніж два зауваження. І у мене питання, чи вони будуть враховані? Які саме? По парку Шевченка. По парку Шевченка яке зауваження? З приводу території громадської оцінки. Ми обґрунтували, і експерти зняли це зауваження відповідними розрахунками. У мене два коротких маленьких питання. Дякую. Це все, що я хотіла почути. Чому до вас? Чому депутати Буївської міської ради не були запрошені або не були повідомлені на комісію на земельну, на якій розглядалось питання про дозвіл на продаж землі? Це перше. Мене ніхто не повідомив, на сторінці Буївської міської ради не було ніякої інформації і розглядала тільки земельна комісія, а потім, наскільки мені відомо, я вас не перебиваю, ви ж не верховна. Приєдналася потім комунальна комісія і обмежена кількість депутатів дали добро. А я на слідуючий день мала зайти на сесію і на позачергову і голосувати так, як я голосувала. Не підготовлена, я на сесію не хожу. Це перше питання. І друге питання, мабуть, до вас. У нас було, ви пам'ятаєте, знесений будинок Кістя-Кістя. Ви обіцяли, що в нас десь там в районі Моргу буде побудований новий сучасний, але в тому ж стилі, такий музей Кістя-Кістя. Ну я його в плані не знайшла. Ті, хто, в генеральному плані я не знайшла. Ті, хто нам тоді казали, що вони збираються відновлювати цей будиночок, а ви знаєте, кому належить ця земля, і що, здається, в 2008 році минулий склад міської ради надав її в оренду на 49 років. Підприємство – це Євроген. Ну, це одне з підприємств заводу «Вінус». Вони його без попередження знесли, і вони, коли ми підняли гвалт тоді всі разом, вони сказали, що вони не проти відновити цей будиночок. Ми їм навіть запропонували, де,
але потім вони відмовились від цього. Тобто вони не буде. Вони почали розповідати, що зменшуйте нам податки на землю, зменшуйте нам багато чого. І ну, тоді, можливо, за ці податки ми його будемо реконструювати. А так це наша земля, робимо, що хочемо. І це позиція. Зрозуміло. Ну, в генеральному плані вона просто земельна ділянка, але там не показує. А де ви її розположили на генеральному плані? Ту ділянку, на якій мали побудувати? Це біля моргу. Там перенесення моргу. Це територія лікарні. Лікарня має переносити ну, морг в іншу частину. Може, ми можемо взяти іншу якусь ділянку? Ну, у нас, на жаль, ви знаєте, що... А напроти обласної лікарні? Напроти обласної лікарні. Там санаторій «Зірочка», який хочу сказати, що врешті-решт ми забрали її, ну, землю. Під санаторієм «Зірочка» ми відбили у області, і зараз вона вже належить нашому місту. І багато таких речей, яких ми повернули від районної області. Ну, це питання до них зараз. Має робити, це знаєте як, має. Це бізнес, і з ним треба, ну, з бізнесом треба розмовляти. Якщо ми знайдемо, якщо ми знайдемо з ними дотичні якісь такі речі, понизимо їм податки, то вони можуть його зробити. Чому я нічого не знала про комісію, яка була перед... Було дві комісії, була спільна виїзна комісія, профільна – це земельна і комунальна. Це саме ті комісії, які мають приймати рішення по цьому питанню. Вона була... А ми що, повинні приходити голосувати? Вона не те, що пройшла, як ви кажете, там закрита, вона була відкрита. І вона, хто знав про це? Всі члени двох комісій. Тільки члени двох комісій, а решта не депутати? Це профільна комісія, саме земельна і комунальна. Сан Саныч, ви ж знаєте за 4,5 роки, що я не хожу на сесію непідготовлена. Чому ніхто з депутатів не знав про те, що проходить ця комісія? Чому? Ви знаєте, як у нас земельні комісії проходять? Знаю, я хожу на неї. Я кажу, наступне у вас питання є по озонуванню. Озонування. Але ви не хочете відповісти. Я відповів, що була виїзна комісія. Яка різниця? Депутати не були про це проінформовані. Були. Не одне, я вам друге. Були. Є голова комісії, не були. Які призначають не були. Свої я комісії. Не знала. Я не і вони знала. Її провели. Ось депутати, спитайте їх, вони знали? Дякую. Ніхто не знає. Питання. Вона навіть на відео є, ця комісія. Питання, я сподіваюся, що до зонування. Питання до зонування буде такого зараз. Коли стало питання про сміттєробку, сміттєсортування, ну, то, що стосується мене, я роздивився ті пропозиції, коли були до цього, сміттєспалювальний завод. Я подивився, який бюджет планувався на цей завод, і я зрозумів, що це повинен бути завод європейського стандарту, що це повинен бути завод сміттєспалювальний, екологічно чистий, будемо так казати. Ви знаєте приклад Гамбургу, ви знаєте, як там все це розташовано. Коли я зрозумів, що ми з вами не зможемо, ви не зможете залучити інвестора, я подумав, ну нехай буде поки що сміттєсортування. Чому? Тому що в будь-який час ми можемо відмінити договір оренди, ми можемо в судовому порядку обов'язати орендаря, повернути все, як було, і щоб не було убитків для громади. Але коли ви на дне очередної сесії були прийнято рішення про продаж цієї земельної ділянки, це стало для нас, я ще раз кажу, Сан Саныч, це стало для нас ударом. Вибачте, зразу змінилися всі, хто підтримував, зразу відвернулися від цієї справи. Це те, що стосується сміттєсортування. Я на сьогоднішній день я проти цього. Те, що стосується плану зонування території. Я ще раз, я вже казав про це і ще раз скажу. Тетяна Васильівна, так, Олександрівна, вибачте, будь ласка, Тетяна Олександрівна, вона досвідчений фахівець.
І цей план, він виконан на дуже, будемо так казати, професійному рівні. Я нічого не можу сказати, але, як то кажуть, хто музику заказує, то той дівчинку і танцює, да? Я ще раз скажу, в нас є думка громади. У нас є за більш 18-річний період думка, що Боярка повинна стати містом-курортом. Я ще раз на це наголошую. Тетяна Олександрівна, скажіть, будь ласка, підходи до зонування, до генпланування міст, ось будемо казати, таких рядових, як наше, а і підготовка і планування міст-курортів, вони відрізняються чи це одне те ж? Це, звичайно, різний статус для міста і різні вимоги до планування, але це якщо є статус курорт. Я була недавно на містобудівній раді, де розглядався Ворзель. Всі знають, що негласно це курорт, якоби в народі всі кажуть, що це курорт. Але як тільки стає статус місто чи селище, отримує статус курорт, то повірте, що в ньому і жителям стає, ой, як не дуже добре жити. Чому? Тому що вимоги такі ставляться і до планування, і до існуючої забудови, і до виробництва потрібно винести всі. Ось я про то і кажу. Тому курорту, статусу курорту ми не розглядали. Ми розглядали як населений пункт з об'єктами оздоровчого призначення. Це було приписано в генеральному плані в концепції. Тетяна Олександровна, я зрозумів вашу відповідь, мені достатньо. Тому друге питання. Я розумію, що ніхто, не наш діючий міський голова, ніхто до цього не виносить клопотання на те, щоб місту Боярку надати звання місто курорту. Ніхто чого не виносить. Но це зараз залишається мрією боярчан. І це підтверджено цією стратегією. Розумієте, 70% боярчан про це кажуть. Скажіть, будь ласка, коли зараз в нас буде технопарк, як ви вважаєте, в нас є надія в майбутньому отримати статус міста курорту? Це перше. І по-друге, скажіть, будь ласка, я подивився, це не той план зонування, котрий є на сайті. А план, котрий є на сайті, він трішечки більше. Я подивився, там є таким замальовано, таким салатним кольором замальовані зони, де повинні бути курортно-лікувальні зони. На сьогоднішній день замальовано тільки отам, вверху, там, де барвинок. Існуюче, більше немає. Тобто ви зовсім не розглядали, а вони є на плану зонування, на схемі, на цьому, на условних позначках, вони є. Ну чомусь вони всі на території Бобниці. Розумієте? О, якось вони всі пішли на територію Бобниці. Це на плані зонування. Ми зараз на сайті. Так ось я вас... Про перспективні території ми зараз... Ні, ми зараз з вами говоримо про те, що... Коли буде в нас технопарк на території міста, є лі якась условна можливість Боярку в майбутньому отримати статус міста курорту? Дай чи ні? Ні. Ось я хочу сказати, знаєте чому ні? Не тільки за того, що таке технопарк. Технопарк це може бути абсолютно виробництво безшкідливе. Але чому не може бути статусу? Знаєте чому? Ви чому? Собі, мабуть, знаєте. Тільки за одного туберкульозного диспансера. Такого ж виносять за територію. Тільки за того, що колишній завод «Іскра» існує, ну зараз не існує. Вибачте, зараз там виробнича зона. І всі останні території виробничо-комунальні складські, які є, все. Не за того, що буде новий технопарк і так далі, чи комерційна якась діяльність. Розумієте? Тому що статус курорту, ну, ми робили багато генеральних планів міст, в тому числі Кам'янець-Подільський, який так само, от ми хочемо бути статус там зелений там поліс, курорт, як завгодно вони себе називали, ми їм не дали цього. Тетяна Олександрівна, я розумію. Планувальна структура міста вже є, ми не робимо нове місто. Оздоровчий лікувальний, ми, звичайно, цей напрямок продовжуємо, показуємо реконструкцію цих територій, які громадська, під ємність, ми розрахували, яка ємність може бути відвідувачів, які може бути навантажені, ми це підписали, але бачу, чого бачу, буде? Я бачу, послухайте, про що я хочу сказати. На сьогоднішній день, чим далі ми йдемо від нашої мети, завдяки тому, що в нас з'являється технопарк, завдяки тому, що в нас, я вже змирився з тим, що в нас немає адміністративного центру.
я зверився. І замість того, щоб на ту територію, де зараз планується забудова, там розмістити центральну площу, поруч базарну площу, замість того жаху, який є на перетині Молодіжної і Богдана Хмельницького кожну суботу. Я вже з цим смирився. Ну я розумію, що чим далі ми йдемо по цьому генплану, а ви ж краще за мене розумієте, як приймається генплан, на скільки років, так? Чим далі ми йдемо по цьому генплану, тим далі ми від мети, від прагнень наших боярчан жити в чистому екологічному в місті Коротко. Я про то, от тільки про це. Якщо ви хочете отримати статус Коротко, то потрібно знести як мінімум 70% існуючої забудови. Це не так. Це не так. Підприємство може бути. Але я ще раз кажу, на Коротко може бути, але куди обслуговувати? Давайте зараз ми будемо сперечатися, Тетяна Олександровна, я кажу про те, що відбувається. Я не хочу сперечатися, я просто пояснюю, що завдання генерального плану було виявити об'єкти шкідливої дії і навпаки дати заходи, щоб скомпенсувати ці обмеження. Є підприємства, які впливають на шкоду. Тетяна Олександровна, я це розумію. У мене більше запитань. До вас в мене запитань немає, я вже сказав. До вас, як до проєктувальника, немає запитань. Є запитання до постановщика задачі, розумієте? Ось все, до нашої влади. Все, дякую. Я б сказала, що курорт визначається навіть не генеральну складу, а так само схеми планування області, вони вже враховують, де є такий потенціал, щоб створити там місто курорт. Тетяна Олександрівна, я це знаю. Не може бути. Це пояснювальна записочка, в якій ви посилаєте. На ДБН, які відносяться до об'єкту громадської забудови. Є певні зміни, я з вами погоджуся, але так як юристи нам роз'яснили, так, міністерство настоює на тому, що сьогодні діє 2019 ДБН новий, так, на підставі нього чи з урахуванням чи того 2018 були внесені зміни до закладів охорони здоров'я, закладів освіти, але деякі залишилися діючими. Тому я зараз не готова. Там Г1 – це зона адміністративна і управління, воно не змінювалося. Я не готова, можливо, десь якісь силки ми передивимося, але я не готова сказати, що це не діючий ДБН. Тому що по закладам адміністративним ДБН залишився діючим, по офісам так само залишився. А це зона Г1, Г2. Зона Г3 – це, по-моєму, навчальна змінився, так. Там і новий ДБН 2018 року, те саме по закладам охорони здоров'я. Просто для коментаря, те ж саме по навчальним зонам посилання 2019 рік. Будь ласка, передивіться, що не було. Добре, дякую за зауваження, дякую, передивіться. Якщо запитань немає, в зв'язку з відсутністю пропозицій, зауважень по містопродівній документації, громадські слухання завершено. Дякую. Я ж запитав, що якщо вже немає зауважень, що тоді завершуємо, а всі інші будуть пропрацьовуватися. Скажіть, будь ласка, буде створена погоджувальна комісія?
питання тих пропозицій, які були сьогодні на громадському форумі. Сьогодні дуже багато пропозицій, ви не хочете вирішувати спільне питання? Олександр Олександрович, згідно закону про громадські слухання повинна створювати погоджувальна комісія. Преступная группировка пришла в Польшу и мешкировку. Ну что это? Эти позиции и зауважения были разъянуты, соответственно, до многих еще. Один из представителей, который постоянно в преступной группировке. И он... Я хочу, чтобы вы не меня. Людям, які сьогодні дотрималися вимог саме прийшли на території. Ну, вибачте, я бачила тут люди, які знаходяться без маски, вони не виконують вимоги. Ну, я, звичайно, не могла їх брати за руки і звідси виводити. Я прошу, постанови. Є постанова була 35-та головного лікаря. Я просила всіх дотримуватись цього. Сьогодні вони були порушені. Це ми завдячуючи людям, які просто нахабно брали стільці. Я просто розказую, отак на відеокамері, що ось робили. Все було дотримано. Але я дякую тим людям, які саме з повагою і до всього віднеслися. Что, друзья, вот так вот проходили слухания. Спасибо, что были в нашем прямом эфире. До новых встреч. До свидания.